Друзі, я вибачаюсь, був змушений прервати етер, знову себе затегую. От. І я готовий відповідати знову на ваше запитання. Була дуже важлива, якби там по роботі питання, яке людина, навіть мені текст-меседж написала, що терміново треба відповісти. От. Завдяки бюрократії штату Орегон. Оце одразу ментальну помітку собі роблю, як ми не будемо робити в Україні. Я все запам'ятовую, що ми робимо, а що ми не робимо, що ми не беремо, бо воно є зайвим і нікому не потрібне. Добре, друзі, я вибачаюсь за те, що той етер я був вимушений прервати раніше, до того, чим, може, я дійшов до вашого запитання, яке вам дуже важливе, і ви хотіли його запитати. Тому, будь ласка, запитуйте знову, і будемо якось відпрацьовувати комунікацію. І передягну футболку, щоб етери виглядали по-різному. Плюс трошки я запарився в тій. Я було ще більш прохолодно, я вдягнувся більш тепло. Що там з Полтавою? Полтава мається на увазі місто або це Андрій Полтава. Якщо Андрій Полтава після тих подій, не пам'ятаю, що ми взагалі спілкувалися. Бубенчик підтримує Савченка, я не знаю, це треба в нього питати. Іван Бубенчик — це досить незалежна і самостійна фігура, якщо хтось не розуміє. Я знаю, що звикли, да, що хтось когось кудись бере. І ця людина становиться шавкою. У нас досить інший принцип. Будь ласка, ваше питання, кому я, може, не відповів. Я готовий відповісти. Я думаю, що досить детально все роз'яснюю, тому що питань багатьох людей просто немає. Так, 29 серпня хтось намагався в мій Facebook-аккаунт пролізти. Ну, намагайтесь. Так, є питання. Як на вашу думку, питає Роман Волк, Ярош будує підрозділи добровольців по регіонам для підтримки СБУ, для яких справ? Не для боротьби з УНА перед виборами. Ну, дивіться, Дмитру Ярошу можна, я думаю, довіряти, коли йде мова про те, щоб стріляти в якийсь там сепаратистів або російської військової частини. Це він буде виконувати сумлінно. Но коли Дмитро Ярош повертається якби на внутрішньополітичну арену, ми перед собою бачимо такого озброєного бронежилеті хлопчика років 5, може 8. Він абсолютно в цьому, ну, видно по ньому, як він не розбирається, плаває, всього боїться щось зайве зробити, сприймає правила гри цих уродів за справжні. Тому дуже важко сказати щось. Підрозділи Яроша, хто там каже про якісь підрозділи Яроша, це, ну, українська державна ініціатива Яроша і УДА, взагалі, як армія, це насправді, ну, рота. Це рота. Ви боїтеся роти бійців, чи що, я не розумію? Це рота бійців, які там були на фронті. Я прекрасно знаю, яке в них там становище. В нас були люди, які намагалися туди потрапити, і яке там відношення, як там вишкіли все це, і як там організація поставлена. Все це, ну, м'яко кажучи, занедбано, досить занедбано. Тобто там більше ім'я Яроша, там більше якесь отаке пам'ять про візитку, ніж щось насправді. Це був достатньо невеличкий підрозділ, який, я думаю, з часом теж трошки таяв. Десь були втрати завдяки бойовим діям, десь були втрати завдяки
якимось етичним стандартам, я думаю. Бо люди приходили для одного, а бачили зовсім друге. І розочаровувалися і уходили. Тому я думаю, що цей підрозділ став достатньо малочисельним для того, щоб взагалі якусь там різницю на фронті робити. І було прийнято таке рішення, я думаю, як і в угоду Кремлю, вивести останніх добровільців з фронту, так і не знаю для яких завдань. Що там з СБУ, бо Ярош з Наливайченко дуже був в тісних відношеннях, а які в нього відношення з Грицаком і все, я цього не знаю, і мене це, чесно кажучи, не цікавить. І люди, які якби виконують вказівки Яроша, повторюю, багато з них є і щирими патріотами, але наївними людьми, на мою думку. Яроша я перестав поважати після того, фактично, до цього я ще якось критикував, якось до нього ще, ну, як звертався до справжнього українського патріота і націоналіста. Ярош втратив мій кредит довіри і поваги після того, як він, після вбивства Лісника, сказав, що він йому ніколи не довіряв, ну, а насправді призначив його колись очільником навіть розвідки. А очільника розвідки ти ніколи не поставиш людину, яку ти не знаєш або їй не довіряєш. Я побачив реальну брехню. Після брехні я брехню не прощаю і не толерую. І будь-який людина, яка вважає себе українським націоналістом справжнім, продовжуючим традиції УПА, ОУН, і якщо ця людина бреше, а брехня це є московський засіб, то ця людина є, ну, московською вошою або українською гнидою, ну ніяк. Ця така людина не є українським націоналістом. Українські націоналісти не брешуть. Українські націоналісти можуть брехати лише під тортурами на допиті. Все. Крапка. Тому, що буде далі робити Ярош, як будуть розвиватися події, ми побачимо. Якихось передчасних висновків робити не треба. А щодо чисельності, то, що є у Яроша, і чисельність української національної армії, яка буде на момент виборів, я думаю, що там немає навіть на що звертати увагу, чесно кажучи. Бо нами керує і нас об'єднує не якась візитка Ташбаєва, да? А нас об'єднує справжня, сама справжня, наболівша національна ідея. Сама справжня. А не просто там у ССД і що там начиталося у Донцова та у інших. І взяли цей під це, під повагу людей до історії, почали збирати людей якби для своєї політичної діяльності. Я вважаю це неправильно. Так що все буде нормально, не треба переживати. І не робіть ці чутки, ці плітки, не розносьте їх. Нехай їх розносять, ну, люди, які більш нічого в цьому житті не знають. Не треба робити це якийсь піар зайвий, чи якусь, я не знаю. Ну, все. Все. Ярош, може, вважає, що перемогу отримано, територію відвойовано. Бо це те, що я від нього чув, що ніхто нікуди не піде, поки це не буде зроблено. І я так поняв, що за його версією це зроблено, тому він може тепер піти на відпочинок, на якесь цивільне життя своїми бійцями. Ну, то його справа. І людей, які йому вірять. Енді Вінтер питає, Саакашвілі, коли буде з вами? А ви мене чого питаєте? Ви Саакашвілі спитайте. Я про чому то? Рустам, у мене запитання. Багато хто не вірить взагалі у вибори, що наша країна до них доживе. Пані Єлена Подвала, у вас навіть прізвище зараз трошки таке аж дивно спало з тим, що я хотів сказати. Підіть, перевірте погреби українців, що вони заготували за цю осінь. Я думаю, вони прекрасно все переживуть, бо таких людей, які настільки звикли пристосовуватися, ви просто собі не уявляєте. В мене тут постійно є суперечки з одним з моїм приятелем, який лише рік тому приїхав з України. Він постійно пристосовується. До нього вчиняють несправедливість, а він до цієї несправедливості намагається кожного разу пристосуватися. Я його розбираю на запчастини. Я його і матюжу,
І кричу на нього, і що завгодно. Я йому кажу, ти повинен боротися, ти повинен. Якщо ти зараз нічого не зробиш, то ця людина образить наступного мігранта, використовуючи те, що ви не знаєте всіх законів або всіх цих. Як ти перестосовуєшся? Ти... А я те піду куплю, а я те піду поставлю, це і так я вирішу проблему, що людина не забезпечує його необхідною температурою по законам навіть Сполучених Штатів, економить на ньому. Я йому кажу, це що, що за менталітет такий, розумієте? Так от то, з чим я борюся, оцим, оцим пристосуванням постійним, повірте мені, вони всі пристосовані там так, що країна прекрасно доживе, олігархи доживуть. У них вистачає ресурсів. Мусора доживуть, їх олігархи утримують, і народ України утримує. Купа заробітчан доживе. Вони вже поїхали, заробили, приїхали, вже готуються до Нового року, щоб гуляти, пропувати це все. Хто до цього жив на стакані води і жмені там макухи якісь, він доживе. Бо стакан води і жменю макухи він знайде завжди. Ну хто? Всі доживуть. Не треба придумувати то, ну, проблема, якої не існує. Всі доживуть. Що ти думаєш про євробляхи? Пан Шурік Моїсеєнко, дякую вам за ваше питання. Бачите, як ви ставите питання. Євробляхи. Я пам'ятаю, мій знайомий, до речі, американець, громадянин США, який займається фермерством в Україні, а він є українцем, етнічним, все життя в Україні. Він в Штатах всього-навсього 7 років прожив. Я йому виграв грін-карту колись, я заповнив на нього просто так, жарту ради, да? І він виграв. Приїхав, отримав все і громадянство отримав, а потім повернувся, бо любить свою землю, хоче фермерством займатися і все таке. О, так він каже, що він розмовляв з одним своїм, в тому ж селі знаходиться людина, яка розтаможила свою Рено якесь маленьке, з якимсь мотором, який у нас на мопеди ставлять, там у них на машинах. І він його каже, що от за це євроавтосила, за це розмитнення, як ти відносишся? І той сказав, це такі уроди, вони не хочуть сплачувати податки. Знаєте, чому він це каже? Бо він заплатив, як лох. Він 8 тисяч доларів, чи скільки заплатив, щоб розмитнити цю машину. І тепер він вважає, що раз йому погано було, тепер всім повинно бути погано. Моє відношення до євроблях. Ніякого в мене відношення до євроблях немає. Чому? Тому що, я вважаю, сплачувати українське мито, це... бути терпілою, бути рабом, бути дурним або співучасником злочину. Вас розводять для того, щоб захистити підприємство, в якому є доля олігархів, того ж Порошенка та інших, якогось незрозумілого запорожця, ЗАЗа, що вони там виготовляють, я не знаю. Їм каструлі я б не довірив виготовляти. Начебто для захисту власного виробника вони... коли мито вводять для того, щоб просто ціну більш-менш зрівняти і зробити її пропорційною, вони це мито ще в 10 раз підняли. Бо лохи платять, а чому б з лохів не взяти? І все. Я вам скажу просто, хлопці з Євроавтосили, хлопці там з інших організацій, хто взагалі переймається цим питанням, або ті, хто каже, ті, хто на євробляхах, це погані люди, вони не хочуть сплачувати податки, це не податок, це highway robbery, тобто це на великому шляху вас грабують. І мито взагалі, якщо такі люди, як я, прийдуть до влади, і в нашій політичній програмі ви дуже добре детально прочитаєте наше відношення до мита. Мито буде скасовано, митниці будуть скасовані, тому що це додатковий податок на громадян України. Мито будуть сплачувати лише іноземці, лише за тих умов, коли це шкодить Україні. Якщо Україні, якщо іноземець щось привозить, це тільки на користь, це ж ніякого мита не буде. І митники разом з прикордонниками будуть об'єднані в одну службу, яка буде дивитися, лише контролювати провіз сенситивних матеріалів в Україну, як зброя, наркотичні речовини та інше. Все. А оцією маячнею займатися більш ніхто не буде. І машину, якщо ви заробили, відклали гроші, і український підприємець не може виготовити щось класне, тоді, будь ласка, їдьте і купляйте німецького, французького, польського, американського, який інший більш старанний, якісні виготовляє. Ви маєте на це повне право. Будь ласка, заїжджайте в країну без ніякого мита,
приходите, от коли ви ставите на облік, тоді вам треба буде заплатити, ну аж, я не знаю, ну може $100, а може 80 чи $50. Це буде щорічний ваш, до речі, реєстрація, вона буде даватися на рік, номери залишаються тими же, але реєстрацію треба буде обновляти щорічно. І ця реєстрація є нічим іншим, як теж податком, але це ваш автомобілі любителів податок на дороги, який повинен бути теж адекватним. Ну, наприклад, $50 або $80 на рік. Все! Вдягнули українські номери, заплатили за скільки вони там коштують, щоб їх зробити, а не $8000, щоб їх вдягнути. Розумієте? Сіли і поїхали. Чому? Тому що нам, як уряду українському майбутньому, треба, щоб ви їхали, а не пахали десь, щоб номери тільки на машини повісити. Нам треба, щоб ви їхали на роботу, щоб ви їхали з сім'єю, відпочивали нормально, щоб ви знову могли працювати, щоб у вас залишалися гроші на те, щоб ви поїхали, якусь булочку купили, якусь одежу купили. Цим ви будете підтримувати середній та малий бізнес в Україні. І оце зробить нас, як суспільство, заможніми. Нам не цікаво вас пограбувати, а потім не зрозуміло ні армії, ні шляхів, нічого, куди ці гроші пішли. Да? Ну всі знають, куди вони пішли. Нам це не цікаво. Ми люди, які хочемо, щоб про нас потім діти вчили в підручниках історії України. Тому мита не буде, митниці будуть скасовані в тому вигляді, в якому ви зараз знаєте. Рустаме, доброго вечора. Мене цікавить ваш погляд щодо національного корпусу, як ви ставитесь до цієї сили. Повторюю вже сотий раз, і моє ставлення ніколи не зміниться. Немає значення назва націоналістичної організації. Те, що ви зараз написали національний корпус, ви можете вписати будь-яку іншу назву будь-якої націоналістичної української організації. Я знаю, що в будь-якій організації є справжні, щирі патріоти України, і я поважаю цих людей. І я знаю, що якщо керівництво поведе їх кудись не туди, якщо ці люди справжні патріоти і не толерують брехню, не толерують якісь закулісні движняки, які в якийсь момент починають розуміти, що люди, які пропагували одне і ставили, наприклад, в своїх політичних програмах одне, починають робити щось зовсім не те, що вони пропагували або обіцяли, або якби на чому підняли людей, то у цих людей буде достатньо здорового глузду, щоб може вийти з цієї сили і доєднатися до іншої сили, до сили, де, наприклад, толерантність до брехні є нульовою. Тому в мене таке ставлення. Я знаю, що там є справжні герої, справжні ветерани, справжні щирі хлопці. Я підтримую будь-яку корисну ініціативу, як національного корпусу, так будь-якої іншої націоналістичної організації. І я проти зловживання патріотизму своїх підлеглих керівниками, це перше, патріотичними відчуттями. І, по-друге, я проти монополізації націоналізму. Немає людей, які мають право сказати, ми, націоналісти, вирішили зробити так. Що собі дозволяють? Наприклад, пан Ільєнко зі «Свободи» або пан Тягнібок. Ні, хлопці, ви не є єдиними націоналістами, ви є націоналістами у складі «Свободи» або Національного корпусу, або будь-якої ще організації, але ви не можете казати від усіх націоналістів. Я думаю, що це не етично і неправильно. От і все. Все моє відношення. І тепер Семенихін робить зібрання на Майдані. Тячівські хлопці більш зважені, але все одно не віплять у вибори. Не вірять у вибори? Так я нікого не запрошую в вибори вірити чи не вірити. Якесь таке, ну, наївне, таке дитяче ставлення до цього всього. Я вам повторюю, вибори і Майдани. Давайте будемо казати, як воно є. Слухайтесь, уважно слухайтесь у цей момент. Давайте, зосередимося. Я знаю, що у вас запізно і багато з вас втомили за сьогодні. Давайте проаналізуємо новітню історію України. Давайте проаналізуємо з того моменту, коли радянський прапор серпом і молотом поміняли на жовто-блакитний. Чи, якщо правильно казати, блакитно-жовтий. З цього моменту влада, а з нею правила,
а знаю закони, а знаю там ваш добробут. Кожен раз змінювався коли? Чисто логічно давайте думати. Коли змінювався? Або на виборах влада змінювалась, правила, да? Добробут. Або на Майданах. Або на виборах, або на Майданах. Це лише два шляхи зараз. До Майдана ви готові, як суспільство? До Майдана, який призведе до позитивного результату. Я навіть не кажу про якусь там російську агресію, що там Путіну буде привід. Путіну не треба привід, він його зробить, якщо йому треба. Я це навіть не розглядаю зараз. Ви до Майдану готові? Шановні тячівські повстанці, шановні там інші повстанці, професійні революціонери, менш професійні. Ви готові до Майдану? Я вважаю, що до Майдану українська нація, українське суспільство не готове. Я не кажу, що його не може відбутися. Він відбутися то може. Ну, результатом буде знову зміна сраки на золотому унітазі. Бо люди далі цього не розуміють, що далі треба робити. Не розуміють, як не продатися. Ну, не може українець, більшість українців не може відмовитися від 5 мішків картоплі зараз, аніж фури картоплі через місяць. Ви розумієте? Не може. Не уявляє, а вдруг вона не приїде, а от осьо 5 мішків картоплі зараз. Розумієте? Не можуть. Нема цієї сили волі, розуму. Немає його ще. Цьому ще треба навчити, до цього треба прийти. Тому Майдан зміниться, ну, один балабол змінить іншого. Я впевнений в цьому. Вибори – це інша справа трошки. Чи вони чесні? Ні, вони не чесні. Чи вони повністю прозорі? Ні, вони не повністю прозорі. Але це є вікно. Window of opportunity. Це звучить по-англійськи. Це є вікно, шанс, можливість. Все, що я пропоную, я не пропоную в них вірити. Я не кажу, не треба вкладувати в мій рот слова, яких я ніколи не казав. Бо ви скоро скажете, що Ташбаєв, може, Хіндровського вважає, там, я не знаю, за яку чесну... Слухайте, в нього Версальський двор, палац, я що, не знаю, як він в нього з'явився, чи що? Ви що, мене за ідіота вважаєте? Я пропоную використовувати цю opportunity, цю можливість. Це є можливість, справжня. Не вірите? Давайте повертаємося назад. Коли щось змінялось в Україні? Вибори, Майдани. Більш нічого. Більш нічого. Не було такого, що щось по радіо сказали, і вранці всі стають і все по-іншому. Не було такого ще. Або вибори, або Майдани. Майдан фактично був один. Помаранчева революція, не знаю, там Україна без Кучми, ну все одно, це трошки не те. Справжній Майдан був один. До чого він привів? Я вам скажу, що навіть ті, хто вважає, що він до чогось привів, якби Янукович був меншим з циклом і не застяв, так і він застяв, от я кажу одразу, нехай пан Муженко на мене не ображається. Я не хочу його порівнювати з Януковичем, я хочу просто порівняти психотип людини. Пан Муженко, незважаючи на всі його недоліки і неправильні вчинки, які він зробив, він є мужньою людиною. Ну, Гітлер теж, наприклад, був, ніколи не був боягузом, він був мужньою людиною. Пан Муженко є мужньою людиною. Якби в кріслі Януковича в той момент був пан Муженко, знову, прошу нікого не ображатися за якісь порівняння, нічого б Майдан взагалі не досяг, бо Муженко є більш мужньою людиною, він нікого б не побіг. А в Януковича не витримали нерви. А пан Муженко, якби він, або такий психотип людини, був на місці Януковича, він би домовився з Цягнібоком, хто там ходив, Кличко і хто там третій, Троїцяця. Він би домовився, вони ручкались, вони там про щось домовлялися. І коли Парасюк вискочив на сцену, Муженко б спокійно сказав би, та, хай кричить. І все. І лідери розвели б своїх вже людей, і домовленості, і зняли би міністра внутрішніх справ, це те, що Янукович повинен був зробити публічно, покарати там його. І наївні українці б заспокоїлися, і спокійно він досидів до кінця свого строку, і нічого б не змінилося, розумієте? Зараз за те, що він засяг, можна казати, да, Майдан досяг там чогось, президент побіг, який ніхто не очікував, що він його взагалі можна зняти. Але нас не цікавить, хто куди побіг,
Нас цікавить, якою багатою стала Україна і кожен окремий громадянин, і якою свободною стала країна і кожен окремий громадянин. Що досягнуто в цьому сенсі? Нічого. Тому я вам поясню моє ставлення до виборів. Це є шанс. Якщо є шанс, не самий найкращий. Соломинка, да? Гілочка якась там. Ми вже над прірвою, але гілочка є. Вона може обірветься. Ну, може, варто за неї схопитися і щось зробити з цього приводу. І ми не просто йдемо на вибори, як якісь барани і лохи. Ми готуємо українську національну армію. Ми будемо організовувати повний алгоритм взаємодії і дії на виборчих ділянках. Екзит пол треба організувати. Ми вже люди придумали ідею, як ті, хто буде голосувати конкретно за нашого кандидата, як вони будуть виходити і казати, і давати свої дані, щоб вони голосували, щоб ми могли потім підрахувати екзит пол і порівняти з офіційними цифрами. І хто зовсім забув або не вивчав історію Грузії, коли Саакашвілі отримав можливість своєю командою повністю реформувати і змінити країну. І він це зробив, він змінив. Ну, охорону здоров'я, підіть да порівняйте, в Україні, в Грузії і все. Не будемо інше навіть нічого чіпати, тільки лікарня подивіться. Він це зробив. Коли? Коли були вибори. Коли були вибори. Коли результати виборів були підтасовані. Всі бігають зараз, шукають привід, щоб ця влада дала нам привід вийти на вулиці. Кращого привіду, ніж коли екзит пол та жбаївців та всіх, хто підтримує ідею, не буде співпадати з офіційними цифрами, і всі побачать цей обман, тут вже і привіду шукати не треба, і перед міжнародною, якби, політикумом вибачатися не треба, не перед ким, розумієте? Тут вже реальний привід вийти і заблокувати не на час. А заблокувати цих уродів назавжди. І провести їх за колючий дріт. Саме до цього я хочу підготувати українське суспільство. Саме для цього ми розбудовуємо українську національну армію. І люди, які це не можуть, не здатні зрозуміти, вони повинні, значить, задавати більше питань і намагатися це зрозуміти, а не таврувати це одразу і казати, це якісь наївні, дурні, які вірять в вибори. Не треба по собі і по своєму розвитку оцінювати інших. Так, Ярош Обмежений, сільський інструктор скаутів. Так, це його максимум. Я, скажімо так, розділяю цю думку, але не треба нікого якби намагатися принизити. Люди своїми вчинками самі себе або піднімуть, або принизять. Чи підтримуєте зміну прапора на жовто-блакитний? Нова Україна, прапор перемоги жовто-блакитний. Я підтримую цю ідею. Ця ідея повинна бути 101-ю в листі пріоритетів зміни України. Так, зрозуміло? Я підтримую цю ідею. Це перше. Друге. Це повинен бути 101-й в списку пріоритет. Моя позиція, сподіваюся, зрозуміла. Перестаньте кричати про те, що прапор треба перевернути, ще там про щось, що це карма погана, що це так із-за того в Україні нічого не відбувається. У Ріми Білоцерковської печатка, коли кудись там закатилася якась державна, згідно котрої народ України не має юридичного права із-за цього бути володарем на власній землі. Всю цю маячню, будь ласка. Будь ласка. Я за те, що у нас повинен бути жовто-блакитний, а не блакитно-жовтий прапор. Ну це повинно бути після перемоги. І це буде 101-м пріоритетом. А 100-м пріоритетом буде те, що ви можете знайти в моїй стрічці приблизно 3 роки тому, коли я написав про те, що наш державний прапор, коли він стоїть поруч з прапором будь-якої іншої держави, наприклад, на офіційному заході, або на заправці піднімають український прапор і прапор заправки там якоїсь, да? Він повинен бути завжди як мінімум на половину висоти вище. Мені тоді сказали, що це не важливо, ти не на тому зосередив свою увагу. А я сказав, що це важливо. І нема дріб'язку в цьому. І в кого я цьому навчився? В Сполучених Штатах Америки. Ніколи ви не побачите американський прапор, щоб в рівень був з будь-якою
прапором будь-якої країни будь-де. Він по закону повинен бути піднятий хоча б наполовину своєї висоти вище за інші прапори. Це буде сотий, а 101-й перевернемо кольори. Вітаю, пане Рустаме. Чи можна знайти допомогу в юридичних інституціях з приводу судового свавілля по справі торнадо? Не можна. Будь-які інституції не мають жодної юрисдикції на території України. Україна не є підписантом багатьох міжнародних домовленостей з приводу саме, щоб незалежне було слідство та суд. Цього. Там в Інтерполі вони, наприклад, приймають участь ще в чомусь, а в тому, щоб хтось прийшов і поміняв рішення українського суду, такого нічого немає і не буде. І ніколи цього не буде, поки олігархат буде займатися написанням правил того, як український народ повинен жити. Тому нічого зробити не можна. Не вірте в це і не витрачайте свій час на маячню, щоб бігати по якимсь європейським судам. Вони нікого нікуди не дозволять, щоб щось зробили. Після того, як Шеремета вбили, до того моменту, як прибули агенти ФБР, це я знаю від ФБРовців, вони вирішили помити асфальт, наприклад. Звісно, що це люди з силових структур українських знали, що вони робили. І коли агенти ФБР прибули на сцену подій, ну, якісь уліки, докази додаткові, все було змито. Зрозуміло? Так що нічого не можна зробити, треба прийти до влади і тоді вчинити справедливість. Я, наприклад, особисто буду рекомендувати торнадовцям, які зараз ув'язнені, позиції в департаменті корекції, де вони зможуть бути надсмотрщиками на тих, хто над ними знущався на каторжних роботах. Повторюю, як ви відноситеся до висування Терещенко в президенти від українських патріотів? Терещенко чи Терещук, чи як його правильно, Мішель цей, да? Ну, я людину не знаю. Повторюю, мені абсолютно все одно, що це за людина, яка в нього прізвище, там, в Франції він жив, в Україну він повернувся, що він робив. Я хочу, і єдине, що мене цікавить, це його політична платформа, що він пропонує, як, якими заходами, швидко, відносно безболісно повернути Україну в сім'ю сучасних розвинутих держав. Що він пропонує, мене тільки це цікавить. Якщо я там побачу неокомунізм, кулібінщину, якісь фантазії недовченої людини, то я скажу, це є шкода, я проти такого кандидату, я проти того, щоб знову занурятися в якийсь соціальний експеримент над народом, які призведуть до подальшого погіршення ситуації. От і все. А як його прізвище, хто він такий, в Франції він там жив, чи не в Франції, де він був, як він посміхається гарно, мені взагалі до спини абсолютно. Так, друзі, ми не обговорюємо Яроша тут. Так, я знаю прекрасно всю реакцію на всі гучні події, і що він казав про Саакашвілі, да. Я все це знаю. Патріот і націоналіст, який не сприймає ресурс, який може допомогти його власній нації, його власній країні, який він націоналіст, я не розумію. Як на вашу думку, чи можливо збудувати демократію в Україні, не маючи правової основи? Пан Андрій Домотенко, я не знаю, ви самі себе заплутуєте такими питаннями. Не треба ніякої правової основи вам для того, щоб захищати свої права або розбудовувати суспільство вашого уподобання. Вам не треба для цього питати дозволу у Вашингтону, Москви, там цей, як його, столиці Китаю чи Зімбабве. Вам нічого для цього не треба. У вас є багато людей, які бігають, шукають якусь печатку, якісь правові основи, якісь кричать, ой, континентальне право, інакше ми по-піратськам. Якусь, ну, маячню самі собі придумали і бігають, як дурень з писаною торбою. Вам нічого не треба для цього. Я роз'ясню, що для цього треба. Для цього треба внести зміни в Конституцію України. Для цього треба, щоб люди
двома третями голосів, наприклад, або трьома четвертями голосів, може це навіть краще, мали право електронно, біометрично відмінити будь-який закон, який приймає парламент. І багато чого іншого. Для цього треба моментальні вибори, теж біометричні, коли ми результат знаємо в прямому часі, моментально його знаємо. І не треба вам ніяка для цього правова основа. Якщо треба, так, треба змінити головний закон країни, який має назву Конституція України. Ну, мене вже багато разів звинувачили в тому, що я її не поважаю, я на неї посягаю, і взагалі я ворог українців, тому що я хочу змінити документ, в якому корупція і знущання над українцями, до речі, прописано і має правову основу. Люди навіть не хочуть чути про вибори, зневірені та байдужі. Я прекрасно розумію, що люди зневірені та байдужі. Люди повинні чути не про вибори, люди повинні чути про алгоритм дій. Якщо є алгоритм дій, який використовує вибори для того, щоб цей алгоритм завершити, то люди повинні на це звертати увагу. І ті, хто розказує, що ми робимо, або для чого ми це робимо, повинні саме на цьому фокусуватися, а не просто вибори і все інше відрізали, да? А люди, ой, ну як, тут же спрацьовує так звана логіка, ну вони ж не чесні ці вибори, і все, і на цьому розмова закінчилась. Ні, вам треба, якщо ви пояснюєте, роз'яснюєте, вам треба пояснювати, що вибори це є лише одним з маленьких цеглинок, з яких можна щось побудувати, цю стіну і відгородитися від олігархів. Важко? Важко. Чесні? Не чесні. Прозорі? Не прозорі. Но ми можемо зробити те і те. І от на цьому треба фокусуватися. Люди повірять, люди піднімуться, якщо вони бачать світ в кінці тунелю. А якщо у вас не вистачає аргументів, якщо ви, ну, да, не чесні, ну, і все, і зупинилися. Ну, добре, повторю, я вам, ну, приклад цього розказав вже. Це або вибори, або Майдан. Поставте цю аргументацію, що людина вам скаже. Чи готова вона йти виколупувати ногтями цеглини, бруківку, готова вона стояти на барикадах, кидати коктейлі Молотова. Якщо вона і це не готова, ну тоді вибачте. Тоді, я не знаю, що інопланетяні з'являться, та все за нас поміняють, чи як буде. Ви не дуже їх якби штовхайте, ви у них запитуєте, що вони пропонують. І тоді людина, яка почне пропонувати, спрацює ця сократовська іронія. Вона сама відчує, що вона пропонує щось таке, що не може бути зроблено, або є маячнею. Він сам до цього дійде. І тоді він знову спитає, так що ви там казали про вибори? І от тоді ви розказуєте просто, для чого нам це треба використати. Хоча б спробувати використати. Рустам, привіт. Треба розділити збір застави на легіони по 500 000. Я не знаю, що це за питання, що ти намагаєшся мене спитати, Микола. Напиши мені в приват, і ми там поговоримо. Я не розумію, про що це гроші, люди, що це таке. Перший раз чую. Що за застави на легіони? Рустам, як будуть формуватися місцеві органи влади, з яких громадян? Дивіться, місцеві органи влади в розвинутому суспільстві формуються все одно за принципом делегування своїх повноважень. Люди, які думають, що тут американцям нема що робити, і що вони щоп'ятниці усі збираються на якесь віче, щоб з'ясувати, чи асфальтувати ті 20 метрів дороги, чи бруківку покласти, то це люди, які, ну, мабуть, закордонного паспорта ніколи не мали і не знають взагалі, як це робиться. От. І вони починають фантазувати і придумувати, от ми віче будемо збирати, от у нас така буде, от Ташбаєв проти народної демократії, ну, маячню якусь починають придумувати. Демократія виконується все одно, як саме ефективний засіб, це засобом делегування своїх повноважень комусь, кому ви довіряєте. Тому ви будете формувати свої місцеві уряди. Те, що у вас називається територіальною громадою, у вас буде свій місцевий уряд. І на балансі цього уряду будуть матеріальні цінності, якими вони не можуть вільно розпоряджатися. Ось в чому проблема. Бо пані Ріма, ці всі тергромадці, да, які за цю ідею, вони проголошують про те, що дуже приємно чути серцю українця, що він буде на халяву щось мати.
Ну, не треба грошей платити, це твоє. Розумієте? Ну, не плутайте. Ну, безкоштовний сир, він тільки в цій мишеловці, розумієте, знаходиться. Ви будете делегувати повноваження, обирати кращих з найкращих. Хто повинен бути обиратися за нашою політичною платформою? Очільники поліції міської, очільники поліції сільської місцевості обираються на 2 роки, судді обираються, прокурори обираються, головний бухгалтер області чи району, як він називається у вас, я не знаю, трежери у нас, він обирається. І багато інших. Ви знаєте, в Штатах обирається обірна посада місцевої влади. Знаєте, хто? Коронер. Знаєте, хто такий коронер? Це той, що приїжджає на місце злочину і який забирає тіло людини, яку вбили, або нещасний випадок був, або ще щось. Мертве тіло забирає коронер за допомогою помічників, везе в морг. Ця людина, ця посада виборча, він повинен приїхати і незалежно. Незалежно не від кого. Не від поліції, не від ФБР, не від кого. Запевнитися в причинах смерті людини. Розумієте, як це працює? Навіть ця посада виборна, хто б мог подумати, да? Багато чого ви ще не знаєте, але будемо вчитися у тих, хто досяг дуже позитивних результатів. Саме так буде вибиратися. І на балансі буде не майно, як то кажуть тергромадівці, от майно, це там ресурси, все. Ні. На балансі буде насамперед об'єкти нерухомості. Це може бути як приміщення, так і земля, які не повинні бути опинитися в приватних руках, тому що приватні руки можуть поміняти цільове призначення цієї землі або цих забудов. Його поміняти не можна. Тобто, якщо через вас іде другорядний шлях, повторюю, буде зроблена мережа першорядних магістралей в Україні. Вона буде унітарна, так звана. Вона, тобто, буде під контролем Києва. Но другорядні шляхи, де світлофори там знаходяться, да, де немає як автобана, да, ці шляхи будуть на балансі місцевої влади. І вони будуть відповідати за якість, за те, щоб вони відповідали сучасним якби, критеріям якості. І вони на їх балансі буде. Якщо вони не будуть на їх балансі, то землю під цим шляхом може хтось купити собі і буде виганяти там отару овець кожного дня. Розумієте? Тобто ну, цього не можна допустити. Саме тому місцева громада, територіальна громада у вигляді місцевої влади буде мати цю землю своїй власності. Це буде власність або майно, як каже пані Рима Білоцерковська. Ну це не буде майно, яке можна закласти, продати чи щось з ним зробити. Тому тут трошки треба не плутати. Бо майно в Україні, яке належить вам, як юридичній або фізичній особі, ви повинні мати змогу робити з ним все, що завгодно. Це і є справжня власність. До цього люди теж поки що незвичні. Тобто обирається на 2 роки, пропозиції будуть того, що всі повально, починаючи з парламенту, закінчуючи представниками місцевої влади, йдуть на автоматичний громадський аудит через рік діяльності. За рік діяльності люди повинні звітувати. От бачите, як в мене, наприклад, конгресмени вимагають звітності за те, що я зробив в часу минулого конгресу. Саме така процедура повинна бути автоматичною. Вона ініціюється автоматично, незалежно від того, як ця людина плідно працювала, неплідно. Я кажу про будь-якого парламентарія, про будь-яку виборну особу, яка на народних грошах отримує зарплату. Зрозуміло, да? Тобто ми їх утримуємо, ми їм делегували нашу частинку влади. Через рік вони звітуються автоматично. Через рік вони після свого звіту отримують approval rate, так званий. Що це означає? Це означає, що знову ви за них голосуєте. Ви знову за них голосуєте, але ви кажете, ставите або плюс, або мінус. Мінус – ви не задоволені діяльністю цієї особи, плюс – ви задоволені діяльністю цієї особи. Якщо плюсів буде менше, ніж мінусів, ця людина автоматично позбавляється свого депутатського мандату. Право знаходиться в приміщенні, право виконувати якісь державні повноваження. Зрозуміло? І все. І оголошуються дострокові вибори саме на цю посаду, на це місце. І громада місцева обирає іншу людину. Якщо плюсів більше, людина залишається до кінця свого строку, який через ще один рік закінчується. І є обмежений 2 роками. Через 2 роки нові вибори. Зрозуміло?
Саме так, нам потрібна динаміка, нам потрібна постійна текучість кадрів в цій сфері для того, щоб вибудувалось етичний рівень, працездатність і відповідальність перед своїми електоратом, перед тим, що ти обіцяв і що ти саме робиш. Ми в політичній платформі, я відкриваю зараз вам багато якби того, що там буде, буде запропонована саме така система. Якщо ми прийдемо до влади, вона буде імплементована обов'язково. Подвала наголос на останньому складі. Пані Єлена, дякую, я не знав. Я ніколи вас не чув, як хтось каже ваше прізвище правильно, тому вибачаюсь, якщо я сказав його неправильно. Україні треба відродити все те, що було до хрещення Русі. Ага, до хрещення Русі було рабство в Україні. Ви пропонуєте це відновити, пане Володимир Голуб? Взагалі, ви нам може щось розкажете, що там було? Ви там бачили це, чули чи що? Чи це ви прочитали в підручниках історії, які переписувалися з приходом кожної нової влади? Нам треба людей зробити вільними та заможніми. А люди самі вирішать. Не нам вирішувати, люди вирішать, що вони хочуть відновити, а що вони не хочуть. Не можете собі уявити, що молодь в основному за Таруту. Я просто і в шоці. Не знаю, що за молодь. Я думаю, що у вас досить суб'єктивна оцінка цього. Ви що, проводили якісь там опитування, такі пропорційні по всій країні чи ще щось? Це просто ваше суб'єктивне враження. Поважаю вашу ідею, я вважаю, що не потрібно вам дуже до всіх пристосовуватися. Я зупиню прямо на цьому і не буду далі навіть читати, потім дочитаю. Я вам скажу так, якщо, логічно давайте подумаємо, я з чесного суспільства, я обрав чесний засіб життя, я despise, ненавиджу брехню, я вважаю, що брехня загубила і повернула в рабство українську націю. Коли українці почали приймати брехню як засіб там виживання, покращення своєї там, я не знаю, особистого становища, да, або виховання дітей, тоді вони себе занурили в цю прірву. Тому логічно, якщо я буду пристосовуватися до суспільства, де брехня розвинута і толерується, де крадіжництво, зрада, да, в свободі був, кричав лозунги, отримав пост міністра, почав займатися корупцією. Розумієте, про що? Якщо я буду до всіх цих людей пристосовуватися якось, то я дам себе розбавити. І я розчинюсь в цьому середовищі брехунів, крадунів і зрадників. Тому я цього робити не буду. І може хтось думає, що Ташбаєв там занадто себе корчить щось, що він собі ціну скласти не може, що він такий нетолерантний до інших, там теж націоналістів, патріотів, чи ще щось. Слухайте, я знаю, що таке стандарт, я знаю, що таке золотий еталон етики, поведінки, чесності, політики. Я знаю, я це бачив. Я це на собі відчував, я це бачив, я з такими людьми зустрічався і спілкувався. Я знаю, що таке репутація політики і все. І я цей еталон не зраджу. Я буду продовжувати, буде дуже твердим в цьому. Хочете приєднатися до цієї шкали цінностей? Приєднуйтесь. Не хочете? Вона вас не влаштовує? Вас влаштовує більш гнучка? Як мені кажуть, тобі ж все одно прийдеться на якомусь етапі домовлятися з Юлією, домовлятися з цим же Тарутою, домовлятися з тим. Ти ж не зможеш все сам? Ні, я буду далі нести лише цей ідеальний еталон. А ви з ним порівнюйте. Співпадає? Можна про щось поговорити. Відрізняється? Обважувати людей на базари не гарно. Я цим займатися не буду, і мене ніхто не змусить це зробити. Я самодостатня особистість, і за мною ніхто не стоїть. Я можу собі дозволити робити все, що я захочу. Я хочу робити саме це. Будуть конкретні дії, тоді люди будуть вірити і згуртовуватися. На жаль, багато людей ще не свідомих. Повністю з вами погоджуюсь. Коробка передач до Sense, це Запорожець Sense, я навіть не знаю таку модель, коштує 22 тисячі 700 гривень. Я не знаю, це скільки? $1000 менше, да? $800?
Маріна Лобок, я знаю, що ви дуже критикуєте якби мою позицію відносно виборів. І ви продовжуєте зараз, от ви не питання ставите, а ви декларуєте своє бачення. Давайте я вас зачитаю. З виборами, в лапках, нас також розводили та надалі розводитимуть з підрахуями та радянськими ЦВК. Я з вами абсолютно погоджуюсь, але це не виправдання для того, щоб не згуртуватися навколо єдиного народного кандидата і не спробувати використати процес, демократичний процес виборів, для того, щоб захопити владу в цій країні і нарешті засунути спесигловців там, де вони належать. Концтабори та каторжні роботи. Що не зрозуміло? Ну це не є те, що ви кажете, не є виправданням цього не робити. Це трудно, ну важко зрозуміти, чи що? Ну добре, добре, давайте вибори не будемо використовувати як шанс. Добре, що будемо використовувати? Я казав, майдани та вибори. Майдани? Коли майдан організуєте? Що? Де мені стояти? Скажіть. Скажіть, я візьму квіток на літак, я прилечу в Україну, треба, перейду кордон, навіть нелегально. Хоча я не можу його пройти нелегально, я український громадянин. Безконтрольно, давайте правильно будемо називати. Не через митний пункт, а безконтрольно. Можу опинитися де завгодно. Скажіть, де на Хрещатики, коли, в яку годину, де мені стояти, що мені з собою мати? Дві покришки, три коктейля молоду. Що мені мати? Я буду стояти до кінця. Нема вам що сказати? То давайте навчимося критикувати тільки тоді, коли нам є що запропонувати краще і дієвіше. Не власні фантазії Кулібіних, а конкретно і сказати, саме так сталося там і там, саме така була розкладка сил, саме цим завершено. Ось в мене є підґрунтування, чому це пропонувати. Давайте навчимося цьому. Бо я не знаю, в мене де я тільки сили беру, щоб це продовжувати розжовувати. Не є це виправданням. ЦВК поганий, я знаю. Президент продажний, я знаю. Охіндровський живе в палаці як король Людовик XIV, я знаю. Но це не є виправдання, щоб нічого не робити. ЦВК продажний, це не є виправдання, щоб нічого не робити. От тоді ви покажете, як ви вмієте тиснути, змушувати, контролювати. Те ж саме ЦВК. У вас буде шанс. Дуже незабаром. Чи ви нічого не будете робити? Ви будете тільки казати, як все погано, і це працювати не буде, і це працювати не буде. Но цього недостатньо. Бо так ви будете розказувати роками, діти підростуть і скажуть, ви що за лайно нам залишили? Ви це називаєте батьківщиною? Ви це називаєте державою? Бо тато та матуся витратили весь час, щоб розказувати, як не можна зробити, замість того, щоб хоч один раз сказати, як треба зробити. Ось ваша різниця з англосаксами, до речі. Вони не витрачають свій час на те, щоб перелічити всі причини, чому це зробити не можна. Вони обговорюють лише одну причину, чому це зробити треба. Ніко починається у нас. Ще один прихильник. Спочатку Семенихіна був, зараз ви кого там дуже сильно любите? Малька? В Росії метод нагляду за вибором не допоміг Навальному. Я не Навальний, а тут не Росія, тут Україна. Коли в Росії останнього разу викинули президента з країни? Будь ласка, не треба проводити мені паралелі. Бо я почну проводити паралелі з іншим світом. Продав коробку, купив Жигуля. А, ось що ви мали на увазі. Ну, я поняв. Посилання тут кидати не треба. Будь ласка, не кидайте посилання. Зараз на дороги до місцевих бюджетів сплачується 5% з кожного літра пального. Це, до речі, адекватний податок, якщо можна так сказати. Податок опублікований на кожній колонці заправці в Сполучених Штатах Америки. Якщо уважно придивитися, можна побачити, така є сіл, тобто пломба, яка наклеюється, яку не можна відірвати, а потім приліпити, вона спеціально зроблена. І там написано, який податок сплачується. Наприклад, там 27 центів з кожного галону сплачується як highway tax. Тобто податок на те, щоб підтримувати highway в нормальному вигляді. Це адекватно. А якщо у вас є такий відсоток і немає шляхів, це означає, що гроші не потрапляють по призначенню. От і все.
Але з того авто не повинна литися моторна або трансмісійна олива на дорогу. Правильно ви кажете, ну для цього є могутнє в Штатах EPA, Environmental Protection Agency. Ми будемо робити таку ж службу по захисту екології. Все, що існує зараз, буде розігнано, скасовано. Хто там заслужений, піде на пенсію заслужену, хто не заслужений взагалі, до побачення, йди працюй десь там. І ми з нуля будемо будувати це і будемо дивитися за тим, що зруйнували вже екологію так, що далі вже нема куди, то залишається лише тепер її відновлювати і захищати. І саме ця агенція або департамент, він буде дуже могутній, з дуже великими повноваженнями, він буде це робити. Антон Білєцький каже, я так свободи і пішов. Ну, тобто те, що я розказую, я думаю, що воно є якесь обґрунтування життєве все ж таки. Чи буде легалізована марихуана, якщо у нас вийде подолати цей клептократичний режим? Пан Станіслав, якщо навіть легалізувати, то, як вважається, треба легалізувати медичну. Там почнеться, всі побіжуть до лікарів, і у лікарів буде можливість більше брати, грошей за те, що вони роблять якісь довідки, за те, що ця людина потребує. Тому я думаю, що цього робити не треба. Треба її, можливо, просто легалізувати. Але легалізувати марихуану можна також, як це робиться з алкоголем. І я впевнений в тому, що марихуана менше шкоди організму людини робить, ніж алкоголь. А люди, які п'ють не віски, а горілку, це взагалі люди, вони цей напій робить людей дуже агресивними. Дуже багато людей гине за рік в країні завдяки тому, що насильство відбувається особливо в сім'ях, коли люди не в тверезому стані. Марихуана навпаки заспокоює. Людям хочеться сміятися, вони дивляться на все позитивно. І людини, яка, скажімо так, курить марихуану і при цьому агресивно, я, чесно кажучи, в своєму житті ще жодного разу не зустрічав. Я думаю, що марихуану можна легалізувати, але треба ввести також таке обмеження, як з алкоголем. Тобто за кермо ти не можеш сідати, коли в тебе там якийсь відсоток або будь-який відсоток марихуани. І дивитися, що станеться. Я за те, щоб було зроблено, як в Аризоні. В Аризоні забороняється будь-який відсоток алкоголю. Нема оцих 0,08, взагалі нічого немає, зіро повинно бути. І пам'ятаю, як в Борисполі за мною погналися поліцейські, яким хтось позвонив і сказав, що я пив пиво в барі. А я знаю, як я можу пити, і я після того, як випив пиво, я перевірив, який об'єм алкоголю, об'єм випитого, я знаю вагу мого тіла, і я знаю, що мені треба приблизно година і 20 хвилин, щоб воно повністю вийшло, чого я прочекав, і сів за кермо потім. І там скандал устроїли, і сказали, що я вбивця, і все, я людям намагався пояснити, що я знаю, що я роблю. Ну, вони були дуже вперті, і, як я розумію, я їхав по вулиці Горького, якраз там знаходиться цей райвідділок, і поліцейські, як побачили моє БМВ, боже, ви б бачили, як вони там бігали. Вони бігали навколо машин, начебто це грабіжник банку проїхав, і вони його прощолкали. Вони кинули за мною дві машини, наздогнали, я від них не тікав, я зупинився. І вони, давай мене там щось перевіряти, і я коли з поліцією маю справу в Україні, я розмовляю англійською мовою, в мене автівка на американських номерах, і в мене американські водійські права. І, в них поведінка, звісно, ні, це не люди подвійних стандартів, в них поведінка повинна бути однакова, що до американця, якого вони зупинили, що до українця. Но поки що, це те, що мені ще треба буде розбудовувати, да? Поки що в них до українців одне відношення, до американців зовсім інше. Стоїть такий американець, Рассел Таш перед ними, і вони мають сильнішу підозру, бо вони ж отримали тіп, да? Вони ж отримали Кляузніка 37-го року, да? Що це людина є врагом народу. Да? І вони, замялись на деякий час, бо їм треба було
що приїхала дівчина, старший лейтенант, яка, ну, спілкується англійською мовою. Приїхала симпатична ця дівчина. Моя дорогенька бігла там кругами і кидалась на них. Я її англійською мовою заспокоював, казав, що цього робити не треба. Ну, вона, якби, знає свої методи боротьби. От, і вони, нарешті, приїхала ця дівчина, вона мені пояснила, що я підозрююсь в тому, що я страшенний злочинець, що я нетверезо засів за руль. Я сказав, нема ніяких проблем. Несіть свій апарат, я в нього дуну. Ви хочете, щоб я дуну? Я дуну. Вони принесли апарат, і всі так затаїли дихання, і всі чекають. І я так добре так дунув, і показала 0.0. І ця дівчина, вона раділа біля всіх, вона 0.0, отак почала кричати. Мені так смішно було. Розумієте? Тобто, коли ти розумієш, що ти робиш, і ти знаєш правила, і ти знаєш закони, нема ніяких проблем. І нікому ти ніякої небезпеки не зробиш. І задоволення від життя отримаєш, і все буде повноцінне, і безпечно, і як повинно бути в нормально розвинутому суспільстві. Так от, повертаючись до марихуани. Я за те, щоб її легалізувати, але одночасно зробити саме так, як зроблено в Аризоні. В Аризоні нуль дозволяється мати алкоголю в крові, коли ти за кермом, і нуль марихуану оцього. Там є два компоненти, поясню. Один компонент виходить через 3 дні, 3 доби треба. Другий – 2 місяці, 60 діб, щоб той другий компонент вийшов. Я за те, щоб вести як в Аризоні. Тоді в тебе є вибір. Або ти куриш марихуану. А цей тест, який зараз у поліції, він не відрізняє той, що 3 доби, і той, що 2 місяці. Або ти куриш марихуану, або ти їздиш на автівці. А автівки будуть у багатьох. Це окрема проблема. Я думаю, ми урядові всі установи будемо з Києва забирати, щоб зберегти це стародавнє місце, місто, і не зруйнувати його повністю цими трафіками і всім. Ми будемо це все виносити, ми будемо запроваджувати схему, коли люди з пригородів можуть приїжджати на кінечну метро, паркуватися, захищена парковка, і сідати на метро, безкоштовно їхати. Це все буде спонсоруватися місцевим гавернментом, щоб розвантажити вулиці місця. Бо автівок стане, ну, одразу кажу, люди, якщо почнуть жити нормально, автівок стане, ну, в 5 разів більше. Уявіть собі цей кошмар. Це буде Армагеддон автомобільний. От. І в тебе є вибір. Або кури марихуану, получай задоволення, або тобі ж треба сісти за кермо і доїхати до роботи наступного дня. Що ти будеш робити, розумієте? Проблема алкоголізму і всіх цих, якби, слабеньких наркотиків, якими є марихуана та деякі обезболюючі, буде вирішатися саме таким чином, що люди самі себе будуть контролювати, а не треба бігати, як зараз робить поліція, да, бігає за всіми, там когось ловить. Ви б бачили, як вони бігали, вони в машини впригнути не могли. Вони були so excited, так, на такому адреналіні. Ось він тепленький їде, про котрого вже позвонили, доклали, що ось їдь, беріть, да? Вони в машини сісти не могли, вони так бігали навколо цих машин, а я їду, в дзеркало це бачу, я так сміявся, ви собі не уявляєте. Так що я думаю, що... Ну, таке питання, до речі, можна винести і на, якби, загальнонаціональне опитування. Я думаю, це теж правильно. Ну, я думаю, що нація скаже ні. Тому що українці дуже консервативні, традиційні люди. Я думаю, що любителям марихуани відповідь українців не сподобається. Ну, я повторюю, я за те, щоб легалізувати, але з конкретними обмеженнями. Рустам, а ти казав, що не можна казати срака, бо забанять. Кажи дупочка. Та ні, кажу срака вже скільки років, все нормально, ніхто не банить. Може, я таке казав, тоді я помилявся. Вибачаюсь, ще от тільки хвороба виходить. Я вже пройшла 2 майдани, не дай Боже, ще 3. Тільки вибори, вірю тільки в них. Не треба казати слово «тіко». Тільки. Лише ця людина. Лише це. Не треба. Це теж трошки занадто. Вибори ми будемо використовувати як один з засобів. Засобів є багато. Які це мають бути вибори? Пане Олена, я не зрозумів вашого питання. Більш розгорнуто, будь ласка.
не готовы, приготовьтесь. Тимошенко президент или кто? Я не зрозумів вашого питання, пані Єлена. Ніко, у вас пріоритет ваших дій – це вибори? Ні, у мене пріоритет моїх дій – це освіта українців насамперед. Бо коли це стануть люди не емоційні і ірраціональні, ну, як тумба-юмба, а люди логіки, критичного мислення і чіткого розуміння алгоритму дій, то тоді з цими людьми можна змінити суспільство і їх життя, власне. Це мій пріоритет. А вибори – це, повторюю, це один з інструментів, великому ящику інструментів, який є в нашому розпорядженні. Але люди цими інструментами працювати ще не вміють. Якщо людина, ну, наприклад, трьохрічному хлопчику там, або дівчинці дати молоток, і він ще не розуміє, що це, він може шкоду наробити і користуватися їм не може. Треба його навчити спочатку. Порох вибори сфальшує, а от Юля піде знову на розстріл. Ну, пан Енді Вінтер... Ну, я не розумію. У вас є дуже великий досвід, якби, цих прогнозів. Ви можете, ну, якийсь ви, я не знаю, публічно відомий цей прогнозист, як це сказати, розумієте? Ну, наш. Чому ми розмовляємо про те, що вони будуть робити? Чому ми не розмовляємо про те, що будемо робити ми, що буде змушувати їх щось робити? Ось про що треба розмовляти. Ні, спостов порожньо. Ви не розумієте, що це спостов порожньо? Розмовляти, що вони там, хто там на якій колясці, коли там викатитися. Та яка різниця мені? Та хай хоч на чому катаються. Дякувати Порошенко, армія піднялася. В якому сенсі армія піднялася, я не розумію. Ви не знаєте, що у вас продовжує бути радянська армія фактично? Небоєздатна. Розмір відділення. Ви знаєте, що таке відділення? Там взвод, рота. Розмір відділення у вас неадекватний сучасним вимогам. У вас розмір відділення ще тих часів, коли люди в штикову атаку ходили з багнетами. Ви не розумієте, що це ніхто ще не міняв? До цього не дійшло і не дійде, бо там нема кому. Там ніхто це не розуміє, не збирається розуміти. І все, що пов'язане з армією, це є державна таємниця, а саме в умов державної таємниці вони можуть красти, і при цьому міжнародне суспільство навіть нічого не може зробити. Бо якщо вони крадуть там в секторі енергетики, то є аудиторські якісь компанії, є якийсь нагляд. А там нема ніякого нагляду. Дякувати Порошенко треба? За що? За 200 старих хамерів? Я 3 дні назад стояв на території американської військової бази. Ви колись бачили 15 кілометрів абрамсів, які стоять борт-о-борт? В 5 рядів. Ось що таке. І це лише одна база. Склад. Гаубіці. І самохідні і такі. Хамерів цих, там я не знаю, як, я не знаю чого. Як насіння в елеваторі. І за ці сраних 20 старих хамерів Порошенко треба... Важко, важко. Розумієте, і ви хочете об'єднати і щось робити з людьми, які звикли до таких низьких стандартів. Які звикли до того, що якщо тобі зажали яйця в тисках, а потім на півоберта відпустили, то це називається екстаз і щастя. І це, ну, межа, чого можна досягти. То що з такими людьми ти зробиш? Дякуйте Порошенку, армія піднялася. Да. Подивимося. Я думаю, до нового котла або нової атаки. John and Sidney McCain Foundation. Рустам, чи працює цей фонд, чи може звертатися? Пане Володимир, в Сполучених Штатах Америки всі фонди працюють. Все можна звертатися. Я знаю дівчинку, яка написала в 600 різних фондів, намагаючись отримати scholarship, тобто, щоб їй заплатили за навчання. Бо вона не була круглим відмінником, як у вас кажуть, золотою медаллю. Бо хто тут золотою медаллю, як у вас кажуть, ну тут немає ніякої золотої медалі, просто хто, в кого perfect score, в кого дуже високий рівень оцінок в high school, то престижні університети самі їм шлють листи з запрошенням на навчання і готові оплатити їх навчання. В неї було трошки нижче, але теж вона була досить розумна. Вона звернулася в 600 фондів, 597 відмовили, 3
апрували, і вона цим покрила 80% свого навчання в престижному університеті. Можна звертатися, тут все працює. Я розумію, що після України люди виходять зневірені і нічому не вірять. Спочатку треба перемогти, вже потім перевертати прапор. Погоджуюсь. Так, починають одне одного посилати. Когось шкода. Хтось за п'ятю прийшов вже. Мішель – соратник Саакашвілі. Ніякого неокомунізму там немає. Він передовий політик, порядний, чесний. Пан Роман Сузанський, я не почув жодного слова від вас відносно того, що він пропонує і як він пропонує це зробити. Ви жодного слова не сказали. Ви бачите? Ви просто зачаровані людиною. У вас зараз працює ірраціоналізм. Що таке ірраціоналізм? Це емоції. У вас емоції. Вам подобається людина? Ви жодного слова мені не сказали відносно того, що саме він збирається робити, що він пропонує, як він це буде міняти, як він впорається з Верховною Радою України, яка підконтрольна багато років олігархату. Яким чином? Оце ви мені розкажіть. А якщо ви на це самі не звертали уваги і не почули, і навіть не цікавились, а просто він порядний, чесний і соратник Саакашвілі, для вас його достатньо, то для мене це недостатньо. У мене інші стандарти. І я намагаюся вас до них привчити. Тому що якщо ви будете мати високі стандарти, тоді у вас і політики будуть високостандартні, і життя буде високостандартне. А коли ви звикли до низьких стандартів, то такі ж у вас і політики, і таке ж у вас життя. Логічно? Сподіваюся, що логічно. Мішель Терещенко – онук відомого мецената. Та хоч син імператора Марсу, мені то що. Завтра відбудеться сесія Полтавської обласної ради в місті Шишаки. Маємо сподівання, що вони відкличуть свої голоси з приводу родовищ, проданих російському олігарху Фуксу. Бажаючим активістам запрошуємо 10-ту годину. Ага. Ну, сподівайтесь, я знаю. Я знаю, що там все вже, як правило, порішено. Конвертики роздані. Ну, так працює все в Україні. Ну, може, щось нове там з'явилося, не знаю. Рустам, ви приїдете на вибори? Мені не обов'язково їхати на вибори. Я можу піти на вибори і віддати свій голос за кандидата в будь-якому посольстві України за кордоном. Може, приїду, може, не приїду. Я не знаю ще. Я живу в воєнному городі, лучше більше так не говорить. Це хтось з Марії відповідає, пані Світлана. У нас 3 місяці нет води. У нас розбиті дороги так, що скоро к нам скорее їздять, відкажуться. Ребята їздять на таких машинах воєнних, щоб ви б анімелі у відео. Це ви порадувати насмотрелись. Окей, це вона відповідає тій, яка написала, що ми всі повинні подякувати Порошенку, що він підняв армію. Це, як я розумію, жінка військовослужбовця, яка мешкає в військовому якомусь цьому базі, чи як це називається у вас, городок. Краще б Терещенко підтримав фінансово своїми голосами Івана Бубенчика. Я теж, ну, це було правильно, але, слухайте, подивимося, наскільки людей Україна понад усе. Якими можуть бути дії УНА під час провокації від СБУ у вигляді перевдягання у форму Української національної армії та чинення компрометуючої діяльності? Пан Михайло Шевченко, таке питання публічно обговорювати я з вами не буду, тому що співпрацівники СБУ є різні, є порядні люди, є люди, які зневірені, але вже тягнуть лямку, і є люди, які досить непорядні. І я не хочу, щоб вони чули, що ми саме будемо робити. Я не розумію, це у вас наївність? Чи це у вас ви усвідомлено це робите? Якщо це наївність, будь ласка, перестаньте бути наївним, бо тоді ми не переможемо, якщо у нас буде купа наївних людей, навіть якщо ми будемо об'єднані, да, ми не переможемо, бо ми дуже наївні. Ставайте розумним і не задавайте таких питань. А якщо ви робите це якби усвідомлено, тоді я просто, ну, запам'ятаю ваше ім'я та прізвище на всяк випадок, да?
Якщо екзит пол та підрахунок голосів приблизно співпадуть та покажуть перемогу якого-небудь кандидата, та офіційно вибори будуть чесними та приводу для дій не буде. Ну і прекрасно. Саме це ми добиваємося. Ну якщо ми не переможемо на виборах, і це теж можливо, ніхто ж не каже, от ми, да, ми йдемо перемогти. Ми все готуємо для перемоги. Але якщо ми не переможемо, це не означає, що це кінець Всесвіту, там, чи світу, чи історії України. Ми будемо розбудовувати організацію. Таємно екзекюта вже можна вийти на арену. Якщо ви не захотіли нашого президента, тоді ну, ми вам запропонуємо нашу справедливість. Бо справедливості взагалі ніякої немає. Подивимося на дії нового президента. Може він почне вчиняти справедливість. Тоді нам не треба до якоїсь там теж досить важкої боротьби вдаватися. Ну якщо цього не буде, а цього скоріше за все не буде, коли люди нарешті знову побачать, що це карусель одних і тих же ставленників олігархів, тоді, ви знаєте, що відбудеться? Тоді в наші лави прибуде ще більше людей. Та й все. У будь-якому випадку ми перемагаємо. У будь-якому випадку ми, як рух, перемагаємо. Я в цьому впевнений. Каждый регіон должен объединиться и готовиться к выборам. Вам надо думать о деньгах. Свобода придет сама собой. У вас должна быть идея, как обогатить Украину. Кремль боится богатой Украины. Пані Лана, я вам бажаю, щоб ви почали використовувати не кремлівську мову, а мову Києва, України. І я саме за це говорю. Я і сказав, що перший пріоритет – це зробити людей заможніми. Ну, щоб зробити людей заможніми, треба прийняти ті правила гри, з які є там закон однаковий для усіх, да? Бо без цього заможніми стане лише купка людей, а не вся нація. Захист приватної власності, свобода розпорядження своєю приватною власністю, свобода слова. Да, інвестиційна журналістика, реформовані правоохоронні органи, суди, які запрацюють, прокурори, які будуть захищати закон і порядок, а не виконувати доручення. І тоді люди зможуть бути заможніми. Якщо цього всіх цих правил не зробити, люди заможніми ніколи не стануть. Ну, правильно, це наша головна мета. Бо коли у людей будуть гроші, то і сирітці буде, і старенькому буде, і фонд якийсь підтримати, який зберігає національну історію, і пам'ятник якийсь, і шляхи нормальні побудувати, да? Нам потрібно, щоб нас підтримав світ. Самі нічого не зробимо. Пані Марія, а це вам газета «Ізвєстія» сказала? Чи «Порошенківська правда», чи що? Все ви самі зробите. Світ давним-давно підтримує і підтримував завжди. Ви нічого не робите. Ви нічого не робите. Самі нічого не робите. Зробіть, хоч пальцем поворухніть, і ви побачите, яка почнеться підтримка. Налаштуйтеся на те, щоб робити все самим. І тоді будь-яка допомога буде приємним сюрпризом. Повторно, можливо, пропустив. Об'єднуватися не потрібно, приєднуватися не виходить. А як щодо співпраці з патріотами і інших патріотичних рухів по різним напрямках? Співпраця з патріотами і інших націоналістичних рухів, я її абсолютно вітаю, якщо вона направлена на конструктивну якусь діяльність, яка приведе до результату. Також, якщо це просто вшанування якоїсь історичної події або історичної якби, людини, якщо люди йдуть на марш, для того, щоб вшанувати день народження Степана Бандери. Я з цим не маю абсолютно ніяких проблем. Я маю проблеми, коли люди після цього маршу заявляють, що з завтрашнього дня закінчується правління олігархату. Не тому, що я прихильник олігархату, а тому, що це маячня. Якщо ці люди після цього маршу заявлять про те, що в них є план, як олігархат позбавити впливу на державні органи України, я хочу його заслухати, я хочу бути на цій зустрічі, я хочу почути, проаналізувати для себе, чи це приведе до чогось, чи це знову якийсь, знаєте, утопічний проект. Ось про яку співпрацю я кажу.
Звісно, що люди порядні повинні щось зробити в цій країні. В якій ти організації, немає значення. Ти для себе повинен визначитися, ти порядна людина чи ти непорядна. Як не можна бути українцем після того, що Росія зробила з Україною в 2014 році, я не розумію. Як можна взагалі з представниками будь-яких олігархічних кіл вести будь-які перемовини після того, що сталося в 2014 році і в 2013 розстріли і Майдан, я не розумію. Як після того, як нова вже влада вбила стільки патріотів, умисне вбивство, заплановане, і про щось з цією владою взагалі ручкатися там чи розмовляти, я не розумію. Для початку цим людям, які в організаціях різних, треба визначитися, чи ви порядна людина, чи ні. Знаєте чому? Пояснюю, для маленьких дітей немає такого поняття «я трошки порядний». Або «я майже повністю порядний, але ось отут трошки я непорядний». Ви або порядна людина, або ні. Якщо ви порядна людина, вибір обвіз, як кажуть тут. Він однозначний, він ось він на виду. Якщо ви непорядна людина, то, будь ласка, не займайте нас час, пояснюючи, чому не можна те чи те зробити. Що там або Путін нападе, або Порошенко всреться, або з Луценко щось буде не так. Або це зараз не на часі, а оце треба робити, а ось отак, ось у нас армія піднялася. Не треба витрачати наш час на цю маячню. Якщо вам подобається політичний онанізм, будь ласка, дрочіть без нас. От і все. Просто ви на іншій планеті. Яке електронне голосування? В нас ще 14 сторіччя. Пані Ірина Пшенічна, я казав про те, яким чином буде відбуватися голосування, якщо такі люди, як я, Іван Бубенчик і взагалі вся наша команда прийде до влади. Ми знайдемо гроші дуже швидко, як у іноземних донорів, так і в бюджеті, щоб зробити електронне голосування в країні і справжню електронну демократію. А то, що у вас зараз, я про це нічого не казав. Я прекрасно знаю, що у вас там. Молю Бога, що все так вийшло. Ми своїм прикладом піднімемо честь і совість українців, що все можливо. Будь ласка, вірте в себе і будьте мудрі. Намагаємося. Намагаємося. Дякую. Світ піднімає тоді, коли підтримає тоді, коли побачить, що ми не байдужі. Хочемо насправді щось зробити. Правильно? Ну, ми багато чого можемо зробити сам. Нам для цього світу не треба. Ташбаєв схожий на доктора Пі, який за допомогою молотка та зубила робив трепанацію черепа людини. Андрій Домотенко. Пане Андрій, знаєте, я не заздрю навіть якби вашим близьким за те, що у вас навіть нема про що говорити. Ви тільки можете особистість якусь обговорювати. Мені вас шкода. Мені важко. Я думаю, ви і мешкаєте, і живете, і маєте рівень життя, який якби повністю корелюється з вашим етичним розвитком. Я не знаю, яким розвитком. Ми що, зараз обговорюємо, на кого я похожий? Чого ви мене обговорюєте? Я вам право таке давав, чи що? Як це голосування буде відбуватися? Бажано по відбитках пальців. Саме так, це називається biometrics, якщо хто не знає. Коли ви прилітаєте, якщо ви, наприклад, громадянин Сполучених Штатів Америки, ви прилітаєте в Джон Фіджеральд Кеннеді Аеропорт, ви проходите митницю за 5 хвилин, тому що ви поклали свою доложку, считало, паспорт попросило покласти, просканувало, ідіть, все. Вони знають, що це ви. Періодично переривається етер. Пані Алина, не знаю, чому, може у вас девайс, що там переривається, я намагаюся зробити, що я можу. Немає перепису населення, мертвими душами. Так, пані Албіна, ми зараз це не обговорюємо, якби погано. Ми всі знаємо, що погано, лайно, смердить. Ми говоримо про те, як це лайно прибрати. Розумієте, я в тому етері, який прервався, я казав, що нема чого витрачати час, щоб розказувати про те, що всі вже знають давним-давно.
Привіт, Рустам. Як фінансуються командири легіонів? Командири легіонів я не чув, щоб вони фінансувалися. У нас організація взагалі самофінансується за кошт того, що люди, в яких є доход, вони виділяють приблизно 5%. Вони самі якби определяють, скільки вони в місяць можуть дати. Якщо командир легіону займається практично весь час громадською діяльністю, то зрозуміло, що йому нема часу для того, щоб займатися якоюсь ще сторонньою діяльністю, для того, щоб сплачувати членські внески. Такі ключові фігури, я до них, до речі, не відношусь, хоч я є якби командиром закордонного легіону, але я працюю і самофінансуюсь, і фінансую якби організацію. Такі люди, які повністю зайняті, як це на прикладі командира другого легіону, то в нього просто, я вважаю, немає часу. І його діяльність фінансується зараз, до речі, не з членських внесків, а люди просто добровільно допомагають, хто вважає за потрібним, складають гроші для того, щоб людина могла поїхати кудись, провести якусь зустріч, нараду. Бо це важливо, іде розбудова організації, люди це розуміють і люди жертвують кошти на це. Закордонна якби частина нашої організації в цьому участі фактично не приймає. Це все за кошти українців, які мешкають в Україні, і для українців. Так що приблизно поки що так. Потім, коли ми наведемо більш не те, що порядок, а більш організовану структуру, вже вона вибудується по всім обласним центрам та районам, тоді ми вже це більш якби буде сувора, скажімо так, дисципліна в цьому відношенні. Зараз це поки що трошки аматорський такий рівень, але він працює. Він працює, люди виділяють кошти, люди допомагають діяльності бубенчика, щоб він кудись поїхав, діяльності командира легіона, щоб він кудись поїхав. Поки що так. Ну, нема у нас цих тарутовських, медведчуковських чи порошенковських грошей, то що робити? Наша ціль не гроші, нам гроші треба для того, щоб досягти мети. А не є метою гроші, розумієте? От і все. Для нас гроші – це лише засіб, один з засобів досягти мети. А мета – це щоб наші могили не поросли бур'яном. Коли будемо знати адресу штабу першого легіону? Зараз буде зустріч через 2-3 дні в Тернополі. Ті, хто в першому легіоні. І ми зараз нещодавно переназначили командира першого легіону. Це друг Довбуш. І коли він там з'ясує з особистим складом, тоді вже буде у них якби намічатися, де саме буде знаходитися штаб. Також, я думаю, що коли місцеві люди, в яких є можливість там допомагати знайти приміщення, отримати його, скоординують свої дії з командиром першого легіону, тоді ми дізнаємося, де ця адреса. Я про це знаю не більше, ніж ви. Марія Арматі. Не вірю нікому, тільки Порошенку. Я, як ти хочеш робити, що тобі захочеться, це не добре. А, робити, що тобі захочеться, це не добре. Да? Вас так навчили? Ага. Треба робити те, що кажуть. Да? Вас так вчили? Ну, добре. Ну, робіть. Вірите Порошенку? Вірте Порошенку. Вам же ніхто не забороняє. Ми вас не поб'ємо за це, чесне слово. А сама де? В Москві? Ну, а що? Слухайте, ну, ці прихильники Порошенка, це, до речі, ну, в повальній своїй більшості, це люди подвійних стандартів. Тобто, в них нема лайно і конфетка. В них лайно і конфетка, вони дуже часто видають за одне і те ж. Ну, рошенівські, я так поняв, звички, що зробиш. Хоча іноді конфетка може бути лайном, да, якщо це рошен. Бо там ці шоколадку підпалювали, я пам'ятаю, в Ютубі. Пане Рустам, Україна дохристиянський період – це надзвичайно цікава історія. Ну, я вірю вам. Ну, ви там не були, я там не був. Ми можемо лише спекулювати. Це називається спекуляція. Ну, в науковому світі, ви не знаєте?
Це спекуляції. Як воно було, як воно приблизно було, якісь, можемо, догадки якісь там на тому, що викупили з землі будувати. І все. Прочитати якісь літописи. Ну і все, на цьому все закінчується. А той же літопис не обов'язково правдою може бути, бо це літописи писали під наглядом того правителя, який тоді був. І він міг замовити, скажімо так, джинса, вона і багато дуже років, і тисячоріч навіть, розумієте? Так що ми можемо тільки спекулювати, навчіться цьому, не треба брати щось за... В президент Порошенко мудрий, а ти не для президента, президент повинен бути спокійним, а не нарваний. Ага. То я нарваний, а я ж на президента не йду. Такий є Сальвіні Віталій. Ага. Ну добре, дякую, що ну, навчили нас, який є Сальвіні. Тепер знаю, що... Я так і не зробив... Сальвіні Віталій, він нарваний чи мудрий? Тобто Порошенко мудрий, а нарваний. У вас нарваний, мудрий – це протилежність? Я думав, мудрий і дурний є протилежностями. У вас нарваний, а Порошенко не нарваний, да? Вкрасти стільки і за це нічого не мати, це не нарваний, да? Або сказати, п'ятий не продам і не обіцяв, це не нарвана людина робить, ні? Або на кордоні він приїхав, і людина каже, що я не буду розмитнювати це авто, а я буду зараз якогось літовця використовувати, і він такий, це він мені каже. Це отак людина, це не нарваний, ні? Окей. Я, на жаль, теж страждаю на патерналіст, або чекаю етерів Рустама з нетерпінням, а після них заспокоююсь. Заблокуйте Машку. Та, слухайте, нехай вона ж робить це. Якби люди, які ще там коливаються, чи хто правий, да, там Порошенко чи Ташбаєв, наприклад, в цьому якби сенсі, то які коливаються, якщо вона таке пише, то вона навпаки цих людей до нас приводить. Вона робить користь нашої банити. Хай пише свою маячню далі. Люди ж бачать, що це маячня, тоді вони розуміють, ага, Порошенко це асоціюється з маячнею, Рустам це асоціюється з здоровим глуздом. Все, і люди роблять свої висновки. Люди, розумієте, коли я кажу, що люди затуркані, там, дурні, все, я кажу насамперед про, якби, social studies є такий предмет на Заході, да? І чому тут класи розбивають кожного року в школі, знаєте, да? Тут ваша дитина кожного року йде зовсім новий клас. Чому діти сідають декому завгодно? А я пам'ятаю, в Черкаса колись вчителькою Макаренко був скандал той. То одна писала, боже, вони хочуть зробити так, щоб діти сідали хто де захоче. Ви уявляєте собі, який це безпреділ. Це в неї безпреділ. Діти, щоб сіли дехто, кому подобається, це безпреділ. Треба, щоб вишикувались і стройними рядами пішли на смерть, да? Як? Скільки радянських солдат на одного німецького загинуло? 10-1? А це краще, що вони можуть зробити. Я згідно з вами, Рустам, але мене вже бісять всі ці крикуни та крикухи, що призивають народ підійматися та виходити на Майдан. Ну, слухайте, ну бісять, то відволікіться на щось інше. Ну. Кожен же має право. Вважаєте, що Ярош і Табілецький можуть стати третьою головою гідри та заважати боротьбі проти олігархів? Білецький, я вважаю, чесно кажучи, розумові здібності Білецького, на мою думку, набагато вище розумові здібності Яроша. Ну, це моя суб'єктивна думка. Я можу помилятися, або достатньо не знати одного чи другого, але Білецький в мене таке враження. От. А якою вони там можуть стати силою? Все залежить не від них, а від порядних людей, які знаходяться в їх організаціях. Якщо людина вважає себе порядною, вона не зможе переступати межу, яка відрізняє порядну людину від непорядної. Багато є прикладів, коли там правосеків відправляли на непорядні діла. І були люди, які казали, я це робити не буду. Я на це не підписувався, це неправильно, я не буду частиною цього. Погано, що вони про це ну, озвучували потім про це набагато пізніше. Ну, то таке, там люди вже плутали якби зрадництво з порядним вчинком. Там люди думали, що якщо вони будуть мовчати, то це порядно. Ні, це було якби колаборацією з цим злочином, на жаль. Що як буде, Жека Володимирович, давайте час розставити все на свої місця, не будемо загадувати. Наша справа – зробити нашу організацію
дієздатною. Коли у нас буде дієздатна організація, тобто досить серйозний інструмент, от тоді ми будемо дивитися, що вони там, хто з них буде робити, хто буде на нашій стороні, на стороні світла і сучасної, і заможньої України, а хто буде під будь-якими гаслами намагатися зберегти статус-кво. А статус-кво на сьогоднішній день – це пограбування тотальне України і української нації групою олігархів і купою людей, яких вони найняли собі на роботу. Як бути з бурштином? Бурштин треба, по-перше, подивитися, що там вже якої шкоди наробили, по-друге, легалізувати це, забути про ці ідіотські, комуняцькі, що все там належить народу і все таке інше. Це, якщо є заліжі якогось мінералу, як правило, це земля, вона продається людям, які будуть цим займатися, але при цьому вони повинні сплачувати податки, гарантувати захист своїх робочих і також відповідати екологічним вимогам по розробці цих чи інших корисних копалин. От і все. Це треба легалізувати, зробити правильно. Ну і звісно, там вже всі побудували ці чиновники собі. Я просто дуже добре знаю, що там відбувається. Вони всі там побудували, розбудувалися, якусь свою систему податку сплачування ввели місцево, там таке твориться, що вообще. І в них наймані вбивці є, конкретні, які, якщо що, починають стріляти, що там навіть київська влада боїться туди лізти. Тобто з цим треба розібратися, бо там вже повністю злочинний клан сформувався навколо цього. І він, до речі, не скільки з розробників цих копалин якби складається, а з тих, хто паразитує на цьому. З ними треба дуже швидко, жорстоко, за допомогою сил спеціального призначення антикорупційних проєктів, котрих я пропонував 2 січня 2015 року, який ми зробимо справжнє, це НАБУ, САПУ і всі ці діла. Жорстко розібратися, мордою в асфальт, як то кажуть, і все таке інше. І все буде нормально. А саму цю діяльність легалізувати, якщо є таке корисне копалине, значить нація і ті, хто вкладається гроші, повинні з цього отримати прибуток. Це треба зробити правильно. Та й все. Перепрошую, легалізацію марихуани має вирішувати народ. Це ви мені що, ну, умови ставите чи що? Це хто сказав? В Штатах народ не вирішував легалізацію марихуани. Уряд вирішував. Ну, народ дав йому повноваження на це. Якщо вже є розумний та дієвий алгоритм дій, то навіщо розпрошуватися на дрібниці, закликати кудись виходити? Це робиться тому, що багато людей думає, що треба займатися революційною діяльністю, але вони не знають конкретно, що робити і як робити. І от в них вистачає якби фантазії лише до якогось кроку, а далі вже вони не знають, що, а далі вони думають, що всі піднімуться, і в цьому хаосі ми або владу поміняємо, або ще там щось зробимо. Ну, це просто примітивний рівень. Це люди, повторюю, це люди щирі можуть бути, вони хочуть змін позитивних і все. Але вони ніколи не напружилися якось вивчити системність дій, приклади інших націй. От ви не побачили, як в Вірменії сталося, да? Там зайняло це 2 тижні. Ну, а тут 5 років і нічого не можна зробити. І от вони не хочуть. Вони хочуть, щоб було як в Арменії. Вони хочуть, щоб от раз. Знаєте, що вони хочуть? Отак. Кажучи вже так, ну, глибоко, якщо копанути, вони хочуть легкого виходу. Вони хочуть, щоб всі стали, піднялися, от щось там обурило народ, народ став, і ми легко це звалили. Ні, шановні, треба працювати дуже багато, треба вивчати, навчатися самим, інших навчати, організовувати. І при цьому я робив звіт, коли я казав, що я зробив з часу якби роботи минулого конгресу, 80% моєї діяльності уходить на ваші недоліки. Ваші недоліки – це постійне гиркання і розборки між собою. Повторю, 80% моєї діяльності по організації, руху, УНА, все, що завгодно, уходить на те, щоб вас заспокоїти, навчити одне одного поважати, одне з одним спілкуватися
і не відволікатися на те, що абсолютно є безглуздям і ні до чого не доведе. Так що, ну що ви хочете? А всім хочеться, щоб легко було, да? А треба трошки по-іншому. Рустаме, чи реально в такій країні, як Україна, врятувати річки та ліси? І там сміттєзвали. Звісно, що це роблять наші люди. Це реально. Це все можна зробити. Все очиститься, вводяться штрафи, вводяться, ну, наводиться порядок з землею. Я казав про відсоток, який повинен бути державним. На державній землі ніяке падло не може приїхати і зробити собі якісь свої власні мисливські угоддя, як якийсь барин російський. Розумієте? Зразку 18 століття. І все це проводиться в порядок. І коли у людей є гроші, розумієте, це тому, що люди бідні, з них і взяти нема що. Коли у людей, люди будуть ставати більш заможніми, вони будуть ставати більш свідомими. Чому? Тому що заможніх людей і якби і штрафи починають працювати, знаєте, і покарання починає працювати, тому що їм є що якби тіряти, розумієте? І це все виводиться на зовсім інший рівень, все робиться. Тайвані їм треба було, щоб люди не плювали жувачки на асфальт, вони зробили 2000 доларів штрафу за це, і асфальт став чистим. Все робиться. Ну треба, щоб у людей було 2000 доларів на штраф. Коли в них немає, то їм плювати, що ви там, які ви там штрафи вводите. Кумедна історія з підозрою на алкоголь в Києві. Це було в Борисполі. Люди сортують сміття, кидають окремо, а збирають усе в одну машину. Значить, це винувате, це хазяйство, яке це збирає. Наприклад, ну, в Штатах проще, бо там все приватне. Тут хто сміття збирає, це приватні компанії. Якщо ця компанія буде те, що люди окремо бутилки, наприклад, да, метал, папер і інше сміття кидають, а вони це змішають, то вони більш не будуть цією діяльністю займатися. По-перше, по-друге, у них ліцензію відберуть займатися цією діяльністю. По-третє, у них бон там лежить, у них там гроші лежать. Місцевому банку, місцевий уряд тримає гроші. Якщо вони зроблять щось не так, ці гроші в них в штрафні санкції заберуть. То тому вони своїх робітників навчають. Ви ж не дай Боже, не киньте все разом. Розумієте, як воно працює? А в Україні хоч щось з того, що я назвав, є, його просто не існує. Тому там плювати всім на все. І ми це будемо змінювати. От і все. Рустаме, ми оселилися на найкращих землях світу, дякуючи нашим предкам-язичникам. І не обов'язково, пан Володимир Голуб, ви ніде не оселялися, вас просто там народили. Вас би народили в Австралії, ви би з кенгуру там займалися, розумієте? Ну, нащо? І оце язичників, слухайте, я тут тільки з християнами закінчив, щоб вони язичників не ображали. Тепер ви в атаку починаєте йти. Ви тепер починаєте підтримувати звинувачування християн, які казали, що язичники розвалять наш рух. Мене це не цікавить. Ви хочете викладати стародавню історію України ще до хрещення Русі Київської? Ну, будь ласка, зробіть якийсь гурток, там, якийсь музейчик почніть, да, там, щось, якісь експонати. Робіть, просвітницькою діяльністю займайтеся. Нащо ви мені тут вже другий чи третій раз досить агресивно починаєте проповідувати язичників чи ще щось? Мене це не цікавить. І не вводьте, будь ласка, релігійне питання, релігійне. Бо коли ви кажете християнство, до хрещення, Христ, да, Jesus, Ісус, це ви виводите в релігію. Не треба політичні процеси мішати з релігійними. Це не повага до людей, які мають інші якісь переконання. Знову, Саакашвілі буде з вами. Я звідки знаю? Спитайте у Саакашвілі. Так, щось мені тут спекотно. Скільки часу, до речі? Ого. Нічого собі, я з вами спілкуюсь. Рустам, 16 числа загинув мій брат, льотчик, в парі з американцем. Дуже велика біль, втрата. Пан Євген, ну, що я можу сказати? Дуже шкода і
не знаю, біль заспокоїти дуже важко, він залишиться на все життя. Якщо він був льотчиком, то це означає, що він поклав своє життя на службу народу, нації, яку він собою представляв. І це роблять тільки на краще. Найкраще. Це велика втрата, ну, вибачте, ну, що можна сказати. На жаль, робота цих людей честі, вона пов'язана з великим дуже ризиком. І дуже шкода втрачати. Головне, щоб пам'ятали його. Сподіваюсь, нас будуть пам'ятати. Все залежить від того, що ми після себе залишимо. Я думаю, що він залишив після себе тільки найкращі спогади. Ваш брат. І, ну що, я думаю, що ми всі з вами і розділяємо вашу біль, щоб вам було трошки легше. Так, вітаю, пане Рустаме. На якій стадії розробка прапору УНА? В мене є там пару якби проєктів. Стали використовувати одну з нагород Української повстанської армії як логотип. Ще думаємо, ще фінального якби проєкту немає. Є декілька розробок, будемо дивитися. Добрий вечір. Чи розглядаєте ви переведення всіх фінансових операцій в безготівкову форму як складову частину податкової реформи в Україні? Ні. Переведення абсолютно всіх фінансових операцій в безготівкову практично неможливо. Готівка в розвинутих країнах також ходить, але вона є досить невеличкою складовою усіх фінансових операцій. Так, основна маса, я не знаю, в відсотках, ну, думаю, не менше, ніж 3/4, тобто 75%, буде виконуватися безготівково, і плюс безготівкові розрахунки, вони будуть заохочуватися зниженням ставок, там якимось оподаткуванням льготним більш роботодавцям, які саме цією формою проводять розрахунок з своїми працівниками. Все це буде обов'язково, бо без безготівкового розрахунку сучасної економіки просто немає. Марія Маті, тобі до президента, Порошенко мій президент. Ну, це людина, може, прикалується, ну, хто я знаю. Ну, ладно. Віталій живе. Ну, дуже багато, да, цих з діаспори людей, які, я називаю, що вони взяли лайно своєї, якби, батьківщини попередньої і навантажили повні валізи, і з собою це лайно привезли. Італія людину нічому не навчила, ну що поробиш? Як ви ставитеся до кандидата в президенти Шевченка? Шевченко, декілька людей мають це прізвище, тому я не знаю, про кого ви маєте на увазі. Я горда парахабот. Окей. Вона б ще навчилася б української мові. Вона за Україну, ну, думаєш, вона українка чи що? Так, може її точно забанити. Ну ладно, хай поки що повисить. Часто проривається тер. Пані Алина, ви вже другий раз про це пишете. Я думаю, що це у вас якась там проблема. Яким чином Другий національний український конгрес буде фільтрувати конгресменів від засилля сексотів? Цим займається не конгрес, цим займається група, яка буде ну, організовувати проведення Другого національного українського конгресу. Я входжу в цю групу. І це буде завдання якби і людей, які організовували Перший національний український конгрес. Це знову я і мої найближчі однодумці. Також на цей час ми вже задіємо також контррозвідку і
більш на професійному рівні будемо це робити. Но повторюю, український конгрес це є представництво українського суспільства. І українському суспільству може бути хто завгодно. І це саме запитання задавали перед проведенням першого національного українського конгресу. І я сказав, що на першому національному українському конгресу буде підніматися питання про визнання Міністерства внутрішніх справ та прокуратури злочинними організаціями. І саме смішно, що ці сексоти, ці заслані, нікуди не дінуться, і щоб себе не викрити, вони повинні будуть голосувати за те, щоб власну організацію визначити злочинною. Розумієте? Таку їх поставили ситуацію. От і все. Або вони самі себе поставили. Так що головне, щоб не була саботована сама робота Конгресу, а для цього у нас є всі засоби і ресурси. Я думаю, що я не є голословним в цьому випадку. Ви всі знаєте, як був проведений перший національний український конгрес, який він дав наслідки, який він дав поштовх. І все, що ми планували, все ми зробили. Бо ми є люди, орієнтовані на результат. Правильно? Тому я думаю, що все буде нормально. Рустам, почула про фільтраційні табори і стало страшно. А чому вас страшно? У вас чоловік прокурор? Чому вам страшно? Ви купили, може, Porsche Cayenne самий наворочений, бо базова модель коштує там $60,000, а сама висока модель, ну, людина, яка не розуміє, вона на вигляд їх навіть не розрізнить. А сама висока модель коштує 120. У вас за 120 ота модель? Чому вам страшно? Ви жінка держслужбовця, який краде? Ви держслужбовець, який краде? Якщо ви не відноситесь до цих категорій, то вас це взагалі ніяк не обходить. Лише з екранів телебачення ви побачите цей колючий дрот і обличчя людей, які за ним будуть знаходитися. Тому що нам їх треба всіх помістити окремо від суспільства, провести слідство досить довге, може 6 місяців це займе, задіяти величезні слідчі ресурси і розібратися, хто скільки накрав, куди сховав. Кому покарання, кому часткова амністія, кому на каторжні роботи відпрацьовувати те, що вкрав, а кому і на шибеницю треба зійти. І щоб ті, хто думає, що вони також можуть робити, щоб вони подивилися, чим закінчується кар'єра професійно грабіжника української нації. Вам чого страшно, я не розумію. Ви тут яке відношення маєте? Якщо ви крали, то хай вам буде страшно. Якщо ваш чоловік крав, а ви на ці гроші сумочки ходили, купляли за 40 тисяч гривень там, чи за 400 тисяч гривень, то хай вам буде страшно. У мене з цим проблем немає. Загони Яроша, Білецького, Тупого, Ківі. Це створено для протистояння УНА? Та я думаю, це створено просто тому, що це створено. Причому тут? Як можна протистояти чомусь тому, що є все народну підтримку? Я не думаю. А у Ківі вже загони якісь з'явилися? Ідейні люди завжди переможуть неідейних. Ідейні люди завжди переможуть людей, які задіяні матеріальний інтерес. Неідейні люди так можуть бути там небезпечними, жорстокими, але перемога буде за ідейними людьми. Бо ідейні люди є більш фанатичні в тому, що вони роблять. І вони здолають неідейних. Саме головне, щоб вони були об'єднані навколо правильної ідеї. Знаю ваше відношення до поліції, але там є і хороші люди.
Я завжди так і казав. Причому тут відношення до поліції? У мене відношення не до поліції, у мене відношення до керівництва поліції. І до тих, хто міг зробити справжню реформу поліції, її не зробив. А лише перевдягнув міліціонерів, мусорів, та й все. Котрі зараз масово звільняються. Так, ці люди повернуться в поліцію, коли ми прийдемо до влади. Я впевнений в цьому. Впевнений. Наразі поліція в Україні – це фактично орган документування. Реально розслідувати справи за бюрократію немає часу. Дуже багато справ розподіляється на одного працівника, який не встигає їх опрацювати. Так, це криза. Криза правоохоронних органів, яких керівництво, так звані реформатори, довели. Я думаю, що практично кожен поліцейський зараз зі мною погодиться. Як вирішити це питання? Реформуванням і створенням справжньої поліції. Бо вони всі на Київ оглядаються і чекають вказівок, розумієте? А коли поліція буде саме місцева і незалежна, ви бачили американські фільми, як хтось там приїжджає, приїжджає місцевий шериф і каже, вали звідси, бо тут ніхто, ти там бікша, там, слухай, ти там велика людина якась, там, тому, там, я не знаю, в Сіетлі, да? А тут ти ніхто, вали. Отака буде поліція в Україні. За територіальну ознаку. І керівники будуть місцевій громаді відповідати, а не Києву. Бо тоді в Києві може сісти якась людина і все це узурпувати. Бо всі її підчиняються, як це було за часів Радянського Союзу. Чи підтримує виборність посад керівників поліції на місцях? Ну, це жарт такий чи що? Саме я це пропагую і рекомендую, і, не знаю, мабуть, перший, хто взагалі на українському політичному просторі про це почав казати. Я допомагаю армії. А що ви робите? Болтаєте. Ну, ми теж всі допомагали армії, і зараз ще допомагаємо. Так що тепер? А, якщо ви допомагаєте, то більш ніхто не допомагає. Я правильно розумію. Логіка сильніша, да. Ну, така типова порохобоська. Там такі розумово не дуже розвинуті люди зібралися. Так що, ну, що можна зробити? Без Божого благословіння нічого не робиться. Да. То те, як Гітлер і Гімлер і Айхман знищили 6 мільйонів євреїв, і не тільки євреїв, також багатьох полонених Червоної армії, включно українців, в Пічах. Це з Божого благословіння було зроблено, чи що? Не придумуйте маячні, будь ласка. І не суйте релігії свідусіль. Хвиля лайна на рух та Рустама буде тільки збільшуватися. Ну, звісно. Чим більше для них буде загрози, тим більше це почнеться. Вже були табори, скільки людей постраждало надаремно. То не ті табори були. Порошенко робить, а він говорить. Ну, це прийшла людина спеціально, щоб всіх відволікати. Не звертайте уваги. Бачите, як ви всі реагуєте. Вона кидає одну сентенцію, а ви 8 їй відповідаєте, розумієте? Я їй не можу щось забанити, зачекайте, щось я... Як це її... нарешті. Треба було довше потримати. Які основні задачі возложені на легіонерів? Ну, для цього є статут, там все буде написано. Задача легіонерів – це люди, які будуть прототипом і майбутнім скелетом справжньої Національної гвардії України. Тобто це концепт громадянина-солдата. Це коли ти живеш громадянським життям, але деякий час свого життя ти витрачаєш на військовий вишкіл, на розуміння організації, на військову дисципліну, і тому ти завжди готовий. Ти не просто будеш якимсь цивільним бараном, якого поведуть на забій, коли буде якась агресія, або намагання узурпувати владу, або пограбувати цю націю знову. Ти можеш дуже швидко бути відмобілізований. Коли ми прийдемо до влади, зброя
справжньої Національної гвардії, а не мусорської внутрішніх військ, які просто перейменували в Національну гвардію, а вони ходять ще з червоними прапорами, серпом і молотом. Справжня Національна гвардія, ці люди будуть служити 4 місяці на рік, 8 місяців працювати на основному своєму місці, чи чим вони займаються, чи бізнесом, чи ще чимось. Їх місця повинні утримуватися обов'язково, це закон такий буде. І вони будуть мати зброю автоматично прямо вдома, всю свою форму, еквіпмент, і вони будуть готові виступити у случаї випадку загрози або якогось стихійного лиха, або терористичних загроз, будь-який момент. Дуже швидко можуть бути відмобілізовані, і за цей період, навіть якщо він 6-7-8 місяців був вдома, він не втратить своїх звичок, вишколу, і це буде справжній захисник своєї країни, а не те, що безладдя, що вони вчинили зараз. Тому УНА є зараз прототипом цієї майбутньої Національної гвардії України. Хтось, якщо ми прийдемо до влади, хтось з УНА піде в Збройні сили, хтось піде в цивільну адміністрацію, хтось залишиться в вже реформованій новій Національній гвардії. Там буде видно. Но це, як то кажуть, кузниця кадрів. Ідуть дуже великі, ви бачите, перетусовки на посадах. Іде ще масової мобілізації немає, але вона буде в якийсь момент. Іде, продовжується якби організація, мобілізація, і дуже багато людей пересіваються через ці фільтри, тому що я повторюю, що у багатьох людей не вистачає просто не те, що навіть навичок, у багатьох людей елементарної дисципліни або самовитримки навіть не вистачає. От, і такі люди нам не потрібні, бо з ними можна тільки лихо знайти, ніж користі якоїсь. От, підтримувати, будь ласка, але бути легіонером – це висока честь, і це людина повинна зрозуміти, що вона починає абсолютно нове життя. Зараз багато людей називають себе легіонерами, може, вони ще не називають, не можна бути легіонером, поки ти не приймеш присягу. Можна бути рекрутом або виконуючим обов'язки. Потім все це буде затверджуватися, люди будуть приймати присягу, і легіонер, якщо ти вступаєш в легіон, ти починаєш абсолютно нове життя. Ти перестаєш брехати. Це дуже важко багатьом. Дуже багато людей звикли, що маленько брехні там, маленько там, це так треба, це нормально. Ні-ні-ні. Ти не можеш брехати, ти отримуєш від брехні своїх побратимів, ти за цим дуже уважно слідкуєш. Саме це є цемент, який скріпить цю організацію, зробить її могутньою. Ми не брешемо. Ми можемо брехати тільки під час допиту ворогом, під час тортур. Або ми можемо мовчати, ми можемо сказати, ми не можемо це коментувати, ми не можемо це розказувати, тому що це може вплинути на безпеку наших побратимів або нашої організації. Все. Але ми кажемо правду, якою б вона не була. І саме з цього почнеться очищення. Люди, які побачать, що є організація, в якій ніхто тобі ножа в спину не встромить, тому що це різновид брехні. Ніхто не віддасть наказ після того, як використовував тебе в розвідці чи ще десь. І я думаю, багато людей з націоналістичних організацій зараз дуже добре розуміють, про що я кажу. Коли люди побачать, що є така організація, яка ніколи не дасть наказ на твоє фізичне знищення, після того, як ти весь віддався цій організації, ти ризикував своїм життям, ти в розвідку ходив, як то кажуть, і в буквальному сенсі цього слова, то я думаю, що ця організація стане наймогутнішою, найдієвішою в Україні. І закласти в цю організацію одразу правильні, чисті стандарти, це, як казав Володимир Ленін, архіважливо, да? Це дуже важливо. Це, якщо ви дуже добре подумаєте, поміркуєте, якщо ви дуже добре проаналізуєте, ви прийдете до висновку, що всі націоналістичні організації України, які намагалися досягти світлого майбутнього, згубила брехня. А точніше, толерантність до брехні. Вони дозволяли собі брехати або своїм членам організації, або суспільству, або, ви розумієте, що таке брехня, да? Є багато різновидностей, починаючи там з маніпуляції, закінчуючи такою цинічною брехнею. Розумієте, у нас цього не може бути, інакше ми не виживемо, інакше ми будемо черговим проєктом пшик. І ми не можемо цього собі дозволити. Тому бути легіонером – це дуже висока відповідальність, і це є військово-політична еліта нації.
Саме так це зараз, якби, курс на це йде. І, да, будуть і суди честі, будуть і розборки, і хтось втратить право називатися легіонером, на жаль. Це попереду все. Але ми повинні запровадити щось таке, від чого наші вороги потім здригнуться і не захочуть, просто не захочуть мати з нами справу. І це будується саме таким чином. Нам треба повернутися до базисних чистих джерел. Що ми й робимо? Нова відеокамера? Ні, це мій iPhone 8 плюс. Хто керує у Львові? Перший легіон, його очільником, званням командира групи, виконуючим обов'язки командира першого легіону, є друг Довбуш. Якщо ви не можете вийти на Довбуша напряму, спробуйте через командира другого легіону, який зараз тимчасово виконує, ну і по факту загальне керівництво, поки легіони на місцях набирають сили. Можете через нього спробувати зв'язатися. Повторюсь, які основні задачі возложені на легіонера? А не треба повторюватися через 30 секунд, бо я можу не встигнути прочитати і відповісти. Чи не думаєте, що Томас саме зараз для України це привід до виборів ввести воєнний стан у разі агресії РФ? Ну, агресія РФ відбувається as we speak, прямо в цей момент. І якщо вони захочуть це ввести, вони в будь-який момент вже давно могли б це ввести. Вони це ніколи не ведуть, тому що вони є економічними, торгівельними та кримінальними партнерами Росії. Тому ніколи не буде війни з Росією, ніколи дипломатичні відносини ніхто не порве. І вам тільки вам будуть розказувати про війну, робити плаксиві обличчя, а за вашою спиною в кулуарах ручкатися з російськими олігархами та представниками російської влади. Тому виходьте з цих світу цих фантазій і не переживайте нічого. Я завжди казав, вже кажу 4 роки, якщо ви перевірите будь-який ЕТР, будь-яку публікацію на моїй сторінці, на моїх сторінках, ви побачите, що всі побоювання, які казали люди, що ось-ось ведуть військовий стан, ось-ось чекаємо військового стану, я завжди казав, ніколи його не буде, його ніколи не ведуть. Чому? Тому що я проаналізував, що умов для того, щоб вони вели, у них немає і ніколи не буде. Бо вони є колаборантами цієї країни. Ніколи вони цього робити не будуть. Лише тоді, коли Росія замовиться і Росія скаже, введіть військовий стан проти нас, бо нам це треба, щоб вас, наприклад, швидко там на протязі 2 тижнів захопити, тоді вони це зроблять. Треба заборонити сигарети як важкий синтетичний наркотик. Ну, слухайте, заборонити це неможливо. Якщо ми заборонимо сигарети, люди почнуть нелегально їх возити, продавати і почнуть. Ми створимо кримінальні кола, які на цьому будуть заробляти. Ви про це не думали? Ну, подумайте. Можна заборонити якісь добавки в табак, це можна, або якусь там обробку, а так? Ні. Не створюйте нові проблеми. Нас їх і так багато. Але рекламувати здоровий образ життя можна. В Америці дуже серйозна кампанія була протягом десь 10 років. І вона досягла неймовірних. Неймовірних. Можна ходити по Манхеттену або по Сан-Франциско в пошуках, де купити пачку сигарет. Годину можна ходити. Настільки змінилося суспільство. Нам Путін не дасть так швидко все зробити, але треба намагатися. Я не знав, пані Ольга Білова, що у вас Путін вирішує, що вам робити і як вам зробити. В моєму житті Путін нічого не вирішує. Він може заважати, ну тоді будемо тих, хто заважає, значить, якось прибирати з дороги. Но розмови про те, що Путін дасть чи не дасть, це розмови кріпосних крестьян відносно свого барина. Я не кріпак, і пана чи барина в мене немає. Чого і вам бажаю.
Донцов казав, що народ знає, чого він не хоче, але не знає, чого він хоче. Це теж правильно, так. Да. Дякую за те, що приєдналися. Іван Тернопільський. Все супер, але скільки часу до результату, на вашу думку, має пройти при теперішньому стані справ? Якщо ми прийдемо до влади, реальні результати, що люди будуть відчувати, що вони нарешті почали заробляти гроші і відчувати себе краще, на протязі 3 років це відбудеться. Якщо ми не прийдемо до влади, це буде довгий ще процес, але це нам дасть можливість прийти до влади на протязі наступних 5 років. Бо люди будуть впевнені, що нарешті з'явилася організація, в якій є нульова толерантність до брехні і яка впорядковує справедливість, створивши паралельні державним структури. Ця перші дії – це буде ентузіазм. Ну, тут якби недоліки українського суспільства стануть позитивним фактором. Бо якщо, виявляєте собі, якщо буде страчено перших там 3 вбивці Майдану, знайдено, розслідувано, приговорено до смерті і страчено. Люди скажуть, слухайте, 5-6 років пройшло, і те, що не зробили ті, хто тут нам розказує і поливає, да, ці люди зробили. Виявляєте, який буде підйом, який буде масова мобілізація і масовий приток. І... Так що, я ні за що не переживаю. Я впевнений в досить-досить оптимістичних перспективах руху. Просто для себе треба, я думаю, скоріше раніше якби визначатися, ніж пізніше. Та й все. І у нас кадровий досить великий якби дефіцит. Будь ласка, приєднуйтесь, перспективи не обмежені. Як і повинно бути в нормальному суспільстві або в нормальній організації. Який гарний ваш офіс. Да, мені подобається мій офіс. Руслан, буде можливість просто подивитися на конгрес. Я не знаю, пан Михайло, вам треба для цього приїхати.